Доброго вечора, вітаю вас на нашому вебінарі, хто дивиться нас в прямому ефірі, а також ті, хто буде дивитися нас онлайн. Сьогодні ми поговоримо про освіту як в Україні, так і в Німеччині. Сьогодні у нас будуть два чудові спікери з Харкова, з Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут. Це Ларін Олексій Олександрович, доктор технічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, професор кафедри математичного моделювання та інтелектуальних обчислень в інженерії, директор навчально-наукового інституту комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики, а також Охрименко Максим Юрійович, старший викладач кафедри системи інформації імені Кравця, відповідальний секретар приймальної комісії цього інституту. Також вас вітає наша українська спільнота «Вітрила». Це ком'юніті, створене українцями для українців, для нашої легкої та гарної інтеграції, швидкої інтеграції в новому суспільстві в Німеччині, також в Європі. Сьогодні модерувати цей вебінар буде Олег Небесов, наш засновник та ідейний вдохновитель, та я, Тетяна Махаринська. Зараз надаю слово нашому Олегу. Будь ласка. Большое спасибо. Приветствую, во-первых, наших спикеров, во-вторых, приветствую всех гостей. Я от имени, Витрила – это организация, которая помогает во всех вопросах интеграции. И сразу объясняю, почему мы заинтересовались сотрудничеством с Политехом, почему мы решили провести этот вебинар. Смотрите, у нас, условно говоря, мы находимся в Германии, украинцы в Германии делятся на 3 категории. Первая категория – это те, которые ждут окончания войны, окончания возможности вернуться в Украину, жить, работать в Украине. И если вы собрались, планируете, хотите стать математика, физика, IT, профессия вашей мечты, то опять-таки возможность учиться онлайн, зачем терять время, зачем ждать возвращения в Украину, можно приступить уже, и потом, когда будет возможность, все надеемся, что как можно быстрее, у вас будет возможность продолжить уже вживую в Харькове, в Украине. Но пока онлайн можно полностью из Германии без приезда в Украине. Дальше, наверное, это большинство или большая много людей, которые пока еще не знают, как оно все будет, то есть то ли наоборот хотят в Германии и в Европе остаться, то ли возвращаться, пока не решили. Так вот, то, что предлагается сегодня, это вам предлагается, это у вас возможность получается сразу в 2 направлениях, скажем, отложить принятие решений. То есть онлайн-учеба в Харькове – это возможность не терять времени с точки зрения получения образования в Украине. И вторая возможность альтернативная – это также не теряете время с точки зрения получения образования в Германии. Третья категория – это те, которые решили получить западное образование и остаться дальше работать, жить в Европе, в Германии. Смотрите, если у вас не закончена немецкая Германия и у вас нету 12 лет учебы где-то, то единственный ваш путь после украинской школы в Германии – это поступить в студент-коллег, который попробуй еще поступи, потому что, во-первых, требования по языку жесткие, а во-вторых, слишком много желающих сейчас. И вот то, что предлагает Политех, это отличная альтернатива. Вы можете год проучиться онлайн в Харькове, и дальше у вас, с одной стороны, открыты все возможности учиться дальше в Германии, в любом уни, но
так как вам расскажут еще про партнерство с определенным УНИ в Магдебурге. Если вы решите там учиться, это вуз-партнер, вам всю эту учебу в Харькове засчитают в Магдебурге. Фактически вы сэкономите год учебы вообще на получение высшего образования, и на выходе там еще и больше одного диплома получится. Так что я это именно поэтому советую внимательно слушать. Мы договорились, что спикеры сначала выступают с презентацией, потом мы задаем вопросы. Вопросы лучше письменно задавайте, можете здесь в чате Google Meet, можете в YouTube, мы будем отслеживать и все зачитаем. И спикерам нам нужно отпустить до 9 часов немецкого времени, а потом мы продолжим еще общение. Я вам расскажу, какие тонкости, как учиться в Украине и при этом в Германии, там, налаживать взаимоотношения с джоб-центром и подобными организациями. В общем, от спикеров отпустим, а общение продолжим. Все, желаю хорошего информационного вечера и передаю слово Алексею. Пожалуйста. Так, у нас зависли спикери. Добрий день. Це Мгм. чутно? Так, супер, вибачаюсь. У нас невеличка тут технічний момент, тривога була, тому такий був заміночка, але думаю, що все в порядку вже. Все, вы, может, нас не услышали, мы уже слово вам дали. Вибачайте, дякую. Добрий день всім. Було дуже приємно, такі багато слів. Тут пані Тетяна так довго розказувала, хто ми такі, що самому трошки страшно стало. Ми вітаємо вас, представляємо сьогодні Харківський університет. В першу чергу я би хотів сказати велику вдячність витрилам, сказати велику дякую Олегу за те, що, по-перше, створив таке ком'юніті, що розвиває, приділяє увагу питанням освіти. Ну і що нас запросили, ми залюбки спробуємо поділитись тими певними ідеями, інноваціями і тими пропозиціями, які має на сьогоднішній день наш університет, і що він може запропонувати колегам, людям, нашим українцям, яким так сталося, що вони сьогодні десь в Німеччині, або, може, ще навіть і в Україні, але розглядають різні варіанти і по-різному на це дивляться. Отже, сьогодні ми будемо говорити такий трошечко агенду. Спочатку почну я з презентацією. Я би хотів трошки представити нас, хто ми є такі, що ми представляємо, який є спектр освітніх послуг, який надає наш університет, наш інститут, і потім поговорити трошки про правила прийому і порядок прийому, який є сьогодні в Україні, які є нюанси, які виклики і інші такі перепони. Про це розкаже Максим Юрійович. І далі ми будемо залюбки готові вам відповідати на ваші питання, якщо вони у вас будуть. Хотілося б одразу сказати, що не можна, якщо ми говоримо одразу про подвійні дипломи, про ситуацію такого навчання одразу або спільного, або такого змішаного, коли щось в Україні, щось в Німеччині і так далі, тут дуже багато питань. І багато з них вирішується вже по ходу, і дуже часто вельми індивідуальні мають ситуації і підходи, особливо бюрократичні, ті, які стосуються, власне, як освітнього процесу, так і стосуються питань виключно організаційних, ті, що відбуваються в Німеччині, по тому, які є статуси, як ці статуси змінюються, як проживання налагодити, і так далі, і так далі. Я наразі більшість тих питань, прям так, щоб повністю вам не зможу закрити, оскільки я є директором інституту і представляю, власне, ту частину, яка відповідає за освітній процес і за його організацію. І про це зараз і спробую максимально детально з вами поговорити. Але якщо піти далі, то хочу сказати, що в нашому університеті є німецький технічний центр, який, власне, опікується адміністративними питаннями і налагодженням, я не знаю, як це правильно тут навіть сказати, такого, перебування, облаштування, налагодження побуту і інших юридичних і неюридичних моментів, які пов'язані з нашими студентами в Німеччині. Так? В тому числі, до речі, вони пропонують і мовні курси тим нашим студентам в Україні і не в Україні, хто в ХПІ навчається, для того, щоб легше і більш так зробити адаптацію до переходу в університет в Німеччині. І цей центр має свій сайт, має свій
великий YouTube, ну не канал, там в них є відео таке, там це велике було інтерв'ю на 2 з чимось години. Я вам пошарю посилання під час презентації, ви зможете, якщо що, далі подивитись, там багато є питань. Ну і Олег вже, дякую йому, вже анонсував, що є багато ще таких моментів, які він сам також зі свого досвіду зможе з вами поділитись. Отже, давайте будемо починати. Я зараз поговорю про наш університет. Хто ми такі? Ми сьогодні представляємо Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. Це університет, який в цьому році, в році 2025, має за честь святкувати 140 років свого заснування. Ви бачите тут деякі світлини поруч, да? Це наші корпуси. Є фотографія, яка була 140 років тому, і є фотографія сьогодні. Наш університет, на щастя, стоїть, працює, він витримав і витримує все, що відбувається навколо в місті. І слава Богу, ми цілі, ми можемо працювати. Ми зараз з Максимом Юрійовичем знаходимося в університеті, на території, і маємо можливість технічно і фізично робити свою справу. Наш університет є достатньо визнаним світовою спільнотою, науковою та освітянською, і це є важливо, тому що під час того, що хтось бере диплом на роботу, або під час академічної мобільності, коли з одного університету люди переводяться в інший і так далі, є дуже чіткі вимоги по рейтингам цих університетів. На ці рейтинги дивляться дуже уважно. І азійські країни, і європейські, і американські. Якщо університет потрапив і знаходиться у всесвітньому, наприклад, QS, World University Ranking, знаходиться в топ там 1000, топ 500, топ 200 і так далі, то цей диплом такого університету вважається достатньо якісним, і на це реально дивляться. Так? Німецькі університети досить непогано представлені в цьому рейтингу. Ви можете подивитися постійно, це скрита інформація в інтернеті, але проте сказати, що абсолютно не всі університети прям 10 чи 100 дали. В принципі, нормальним для свого на університет, тобто, значить, в цьому. Я прошу прощения, у нас проблемы, похоже, со связью. Это только у меня прерывается или это у Татьяны? Как У слышно? мене теж. И у меня тоже. Понятно. Может быть, как-то там с другого продолжить разговор, потому что... Пріриваєтесь Да, також все не рівно. чутно, не чутно також. Спасибо. Ну, як ви можете вже бачити по рейтингам, цей вуз завжди входить в топ-лідерів не тільки по Україні, а завжди і по всьому світу. Чи зараз повернувся наш звук? Так, Олексій, вас О, добре дякую, чутно. супер. Вибачайте, у нас невеличкий технічний був момент з батарейками мікрофону. Бува. Отже, наш рейтинг, ми в топ-1000 в цьому році, 25-му, але що дуже важливо, оскільки ми технічний університет, ми дивимося на рейтинги, які є трошки окремі, тобто на рейтинг, який відповідає за, наприклад, машинобудування, за інженерію, так, і за IT. І в цьому плані ми входимо в дуже потужно, це в топ-500 і в топ-700 університетів світу, так? І це, в принципі, є визнана така історія. Що дуже важливо, що якщо казати про українські університети, то в цьому рейтингу представлено лише 10 університетів в Україні. В цілому у нас близько 200 університетів по країні, і лише з них 10 представлено в усесвітніх рейтингах. От ми завжди, наш університет в топ-5, 8 років поспіль ми в тому топ-5, були і другі, і треті, там балансуємо. У нас є конкуренти, і це знані університети, ми їх поважаємо. Це університет Каразіна в Харкові, це університет Тараса Шевченка, Львівська політехніка, Київська політехніка, так, і Львівський університет Франка. Власне, це є той топ-5 університетів, які між собою там граються приблизно близько в тому рейтингу, і якісно, і досить достойно представляють Україну. Хотіла б це сказати, що серед технічних університетів, які пропонують інженерію, механічну інженерію, електричну інженерію, хімічну інженерію і так далі, в цьому рейтингу лише 3 університети, 3 політехніки: Львівська, Київська і Харківська, тобто наш університет. І ми, в принципі,
завжди були на другому місці. В цьому році трошечки ми поступилися львів'янам, зайняли 3-те місце, але там питання декількох позицій. Все одно це дуже пристойний, це правильний результат, і це відкриває цей візитівка на світ далі. Сьогодні, якщо говорити про університет, я багато вже розказав, про інститут, який маю честь представляти. Я є директором, тобто деканом факультету, по-інакшому, якщо можна сказати, інституту, який називається Інститутом комп'ютерного моделювання, прикладної фізики і математики. Ми той інститут, який фокусується не просто на інженерній освіті, ми фокусуємося на фундаментальній фізико-математичній, алгоритмічній освіті і її прикладні практичні можливості застосування в інженерних сферах. І це якраз найбільш складно з одного боку, найбільш затребувано у світі з іншого боку. Ми дуже достойно маємо представлення в науковому світі, науковій спільноті. В межах нашого університету наш інститут, факультет, займає десь 40% цієї наукової діяльності. Ми дуже цим пишаємося. Це виглядає, можливо, і трошки лячно для когось, але з іншого боку, питання в тому, аби бути людиною, бути фахівцями, бути викладачами, які здатні бачити трошки далі за обрій. Тобто люди, які здатні бачити не те, що сьогодні є на ринку затребуваним, а те, що буде завтра на ринку, щоб впевнено відмежовувати тренди від трешу, тобто бачити і розуміти, як рухається технологічний світ. Сьогодні цифровий технологічний світ, він змінюється кожні 3 роки. Цифрові технології в галузі IT за 3 роки абсолютно змінюються. Це створює надзвичайно потужні виклики сучасності, тому що в університет людина приходить вчитись на 3 роки або на 4 бакалавріат. Формально, в момент, коли ти вступаєш і в момент, коли ти закінчуєш, технології вже змінилися. Виникає дуже серйозне питання, взагалі, на що туди йти в той університет, на що він потрібен, якщо він не здатен дати от ті самі топові технологічні рішення в цифровому світі. Він реально не здатен, жоден університет неможливо встигнути за тим, що відбувається на ринку, оскільки, щоб чомусь навчати, це треба цим оволодіти, це треба цим вже і розробити програми, підручники, методичне забезпечення і так далі, і так далі. Це займає певний час. І дуже важко встигати за оціми моментами. І всім університетам це зараз величезний виклик до освітнього простору в світі, який дуже активно обговорюється, наприклад, на площадках Європейської асоціації університетів. Що з цим робити? Відповідь дуже проста. Треба давати фундамент, треба зрозуміти, що вчитись доведеться все життя. Lifelong learning. 3 літери L, які Європа зараз поставила як перший пріоритет в освітньому процесі. І це нормально, це для всіх нормально. Всі мають постійно вчитись. Але отримати здатність вчитись можна тільки, якщо здобути фундаментальність. Тобто здобути ті знання, які є у фізиці, в електроніці, в математиці, в теорії алгоритмів, в базах, структурах даних і так далі. Ці речі не змінюються швидко. Це не технології, це знання, це кор. І він є важливим, і його можна і треба здобувати. І що саме цікаво, то здобути, погризти той граніт отих наук онлайн можна. Технології треба пощупати, особливо інженерні. Фундаментальні знання онлайн цілком доступні. Рідною мовою, українською мовою, якщо ви україномовний чи там російськомовний мешканець України, значно легше вивчати математичні теореми, алгоритмічні рішення, якісь там алгоритми, дивитись, розуміти їх, второпати в це, щоб потім з'ясувати, як це застосувати в той чи іншій технології. Тому тут дуже цікава історія. І я думаю, що це він-він ситуація, коли людина починає фундамент вивчати десь в нас, де ми ще, і не ще, а ми реально є достатньо потужними, і далі перейти плавно і схопити таку жар-птицю, яка дає технологічні речі, і їх тропати, їх використати, а потім застосувати або для створення нової України, або для розвитку Європи, або разом, оскільки ми теж інтегруємося до Європи, не лише ви інтегруєтесь, всі ми інтегруємося в європейський простір, освітній, науковий, інженерний, технологічний і так далі. І це, я думаю, процес неминучий, і він буде далі розвиватись. Наш інститут, як я казав, є таким суттєво фундаментальним, оскільки ми навчаємо
понад 1000 студентів одночасно. При цьому навчальний процес здійснює десь 200 викладачів на нашому інституті, з яких 180 плюс осіб мають наукові ступені, більше 40 професорів. Я вам скажу, що більшість університетів в Україні в цілому не мають стільки професорів, докторів наук, як наш інститут, який є просто факультетом. Я дуже пишаюся, що маю за честь очолювати такий потужний центр. Ми пропонуємо цілий спектр спеціальності. Тут зараз на слайді ви можете бачити, не в ту сторону, а туди, можете бачити перелік. Так? Це прикладна фізика і наноматеріали, це прикладна математика F1, це комп'ютерні науки F3, це спеціальності групи G, так звані, це електроніка та електронні комунікації, це інформаційно-вимірювальні технології, а також це автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Спеціально хотів би звернути увагу зараз на виділено жирненьким перелік з 3, це F1, G5 і G7, оскільки ці освітні програми, ці спеціальності, які є в нашому інституті, вони є учасниками програми JS2 NEO, це програма подвійних дипломів. Тобто, обираючи ці програми, можна вступити на подвійний диплом. Я хочу звернути увагу, що подвійні дипломи, які будуть запропоновані, про які ми поговоримо сьогодні, можливо, в відповіді на питання, це є певним сенсом обмежена пропозиція. Далеко не всі спеціальності і далеко не всі освітні програми можуть і мають можливість мати подвійні дипломи. Оскільки це кропіткий процес синхронізації навчальної підготовки в нас і у партнерів, це кропіткий процес певного визнання, певного перезарахування і гармонізації освітнього процесу. Ми рухаємося постійно, досконалюємо ці моменти, я багато про що про це можу поговорити. На сьогоднішній день в програмі залучення від нашого інституту саме ці спеціальності. І якщо ви подивитесь далі, перейдете по нашим ссылкам, посиланням на німецький технічний центр, на ту інформацію, яку вони пропонують, то там можна побачити трошки ширший перелік з інших інститутів і факультетів. Це і енергетика, це і електроніка додатково, є хімічні технології, які теж є повноцінними учасниками програми DG2 NEO. Дуже коротко про наші спеціальності. Я би не хотів вас сильно тут занурювати в усе це, але ми реально пишаємося тим, що ми можемо дати якісну, класну освіту, яка цінується у світі. Я зупинюсь дуже коротко на прикладній фізиці. Ми не є університетом класичним, як університет Каразіна або університет Шевченка, які вивчають фізику, як таку, як науку чисту. Ми займаємося прикладною фізикою, тобто це фізичні основи розвитку різних технологій. В даному випадку ми фокусуємося на освітній програмі, яка називається «Фізика наноматеріалів та радіотехнологій». Це цікава освітня програма, яка поєднує ті проривні фізичні речі, які дозволяють створювати наноструктуровані покриття, наноструктуровані сенсори, системи та радіофізичну передачу даних. Ми запрошуємо сюди тут небагато студентів і небагато місць. Вона не є учасником DG2 NEO, але ця програма є учасником Євроатом, великої міжнародної програми, об'єднавши декілька університетів в Європі разом з нашим університетом, а також з університетом Каразіна і з нашим фізтехом, це центр НАН України, які разом зараз створюють нові освітні програми магістерського рівня в галузі прикладної фізики для відбудови і створення нових питань атомної енергетики. Це і для України, і для Європи сьогодні технологічний виклик, дуже цікаві є ідеї сьогодні, це бурно розвивається, є питання і безпеки, і питання, але атомна енергетика, вона найекологічніша, якщо забути про наслідки вибухів, найекологічніша в усіх інших схемах, майже найекологічніша там, чи гідроенергетика теж, в принципі, конкурує з ними, і одна з найбільш прибуткових. І тому це буде розвиватись і продовжувати розвиватись. І на сьогоднішній день Україна може це пропонувати як продукт і інженерний, і науковий. Прикладна математика. Я особисто сам є приматом, тобто я закінчив цю програму, і ця програма є частиною DSG2 NEO, тобто є програмою, яка є учасником подвійних дипломів. Я особисто залучався до перемов створення цієї DSG2, коли ми гармонізували освітній процес, коли на ті знання,
ті предмети з математичного аналізу, лінійної алгебри, ну і так далі, які є, вивчаються на першому курсі в ХПІ, після того перезараховуються в разі там певних екзаменаційних процедур. Це не означає, що все прям суперлегко, вчитись треба сильно, відповідально, да? То визнається німецьким університетом і пропонується індивідуальний план предметів на другому курсі в університеті Магдебурга, які на факультеті математики, які перезараховуються далі в університеті ХПІ. І така система взаємних перезарахувань, інколи кілька предметів, інколи повністю весь семестр, нами якраз і розроблена з виходом на подвійні дипломи. І тут у цій спеціальності F1 максимально чітко. Причому я би хотів сказати, що в нас в університеті F1, тобто прикладна математика, представлена різними освітніми програмами. І обидві вони є учасниками DSG2 NEO. Одна освітня програма рухається в галузі більш такого чистого IT-застосування математики. Ця програма, яку я зараз вам розказую, яка є в нашому інституті, це програма, яка має присмак інженерної орієнтації, оскільки вона не лише вивчає математичні основи сучасного IT, такого як ML, AI і так далі, а це та програма, яка ще вчить моделювати, створювати комп'ютерні моделі, так звані Digital Twins, для фізичних процесів і явищ, які існують в інженерії. Тобто відтворювати комп'ютерні симуляції. Наші випускники по цій програмі знаходять себе дуже круто в Німеччині. Я можу перелічувати, ну я не знаю, тут ніякого ефіру не вистачить, щоб сказати, скільки таких випускників сьогодні працює по Європі, працюють на Mercedes-Benz, в університетах, займаються симуляціями краш-тестом, працюють на Siemens, на General Electric для розбудови турбінобудувальної галузі Європи, Німеччини, зокрема. Ну, достатньо сказати, що в нас у довоєнні і, в принципі, вже і під час війни, перші 2 роки, діяла програма стипендій німецького уряду імені Леонарда Ейлера для найталановитіших студентів, випускників цієї програми F1. Ця програма, оця ейлеровська стипендія для українських студентів-магістрантів, була з 2001 року по 23-й. Да? В 24-му там вона була призупинена через труднощі перетину кордону хлопців-магістрів, ну, просто заборону пряму. То до того моменту в нас через неї пройшло, через цю програму, близько 100 студентів. Це кращі студенти кожного року, це від 2 до 5 студентів щорічно. Кожен з них отримав стипендію десь кілька, 2, здається, з половиною. Я можу тут прибрехати, там вона з різних років по-різному була. 1000 євро на місяць для того, щоб ці студенти приїхали і зробили свою доповідь в Німеччині, провели там дипломну практику. Так? Це абсолютно грантова історія, тобто це німецький уряд від кількох університетів, не лише від Отто фон Герікі, але і від Дрездену, це було в нас, технічного університету Дрездена, і була, відповідно, запити від РВТ Аахен університет. І це коли студенти отримують гроші просто за те, що вони класно вчаться, оскільки Німеччина вірить, що вони можуть приїхати і потім там в них писати дисертації або працювати на їхньому високотехнологічному бізнесі. І так воно і ставалося, і так воно і було. Хтось повертався в Україну, хтось ні. Це життя, але це визнання, про яке хотілося тут сказати, саме в галузі математичного моделювання. Сьогодні, звичайно, ми трансформуємо це на перетин комп'ютерних симуляцій та ML AI, тому що сьогодні в інженерії штучний інтелект, він також проривається, і ця програма певним чином на це спрямована. Рухаємось далі. Комп'ютерні науки. Дана освітня програма не є прямим учасником DSG2 NEO, але наші студенти все одно мають можливість там подавати свої аплікації, пробувати подаватись так далі. Це програма, яка є айтішною по факту, але що цікаво в цій програмі, що вона теж не є, ну, таким, знаєте, абсолютно класичним айтішним напрямом, а вона має інженерний також присмак, оскільки в цій програмі ми представляємо кілька освітніх траєкторій. Ці освітні треки, ви їх тут от бачите, да, і там перелічено 5 елементів, де є інженерні на аналіз даних такі заточені речі, де є комп'ютерна графіка окремо, да, де є окремо віртуальна реальність. Це є ті моменти, ті напрями, в які комп'ютерні науки спрямовуються, оскільки комп'ютерні науки – це надзвичайно широка спеціальність. Так? Від чистого кодера до людини, яка створює алгоритми. Я би хотів тут таки пояснити, що наш фокус
нашої програми, наше бачення того, що є в комп'ютерних науках, це не технологічна історія, а саме наукова, тобто це комп'ютерні науки. Це науки про обчислення, оскільки комп'ют з англійською це обчислювати. Це питання алгоритмів, структур даних і як з ними маніпулювати, як їх створювати. Людина, яка бере до цього, піде до IT, не як технологічний стек, не як кодер, чи тестер, чи QA-інженер, як зараз модно, а людина, яка на це йде, як та, яка буде створювати і пропонувати інтелектуальні, складні, архітектурні, інформаційні рішення, це, власне, той, хто буде створювати майбутнє, IT майбутнє, а не бути гвинтиком у великій системі там аутсорсу чи аутстафу. G7, так, тобто алгоритмізації комп'ютерно інтегровані технології. Це наступна програма, яку ми вам пропонуємо і яка є учасником DSG 2 Neo. Це, я не знаю, це, мабуть, родзиночка взагалі нашої цієї підготовки і взагалі кооперації з німецькими університетами. В топ-пріоритетах розвитку освіти і науки Німеччини, та й взагалі Європи, стоїть автоматизація і робототехніка, оскільки старіння населення відбувається, і є і в Україні та сама біда, є сув населення, роботоздатного населення, підвищення пенсійного віку і так далі. Все більше і більше людей продовжують працювати вже в досить такому, солідному, скажімо так, віці, коли фізичні навантаження для них вже не є пріоритетом у житті, так? З іншого боку, їх інтелектуальні здібності, їх досвід супер затребуваний і може бути використаний державами, суспільством. Так? Виникає питання, хто ж буде виконувати ті роботи, які є на виробництвах там і навколо нас. Роботизація. Це те, що сьогодні є затребуваним і швидко розвиваючимся. Причому я би вам сказав, що це не питання про роботів, це набагато ширше. Це інтеграція електроніки в системи керування всім чим завгодно. Розумні будинки, системи смарт-теплопостачання, це системи, зараз у нас у Харкові є бум, наш мер сказав, що будемо створювати, це до війни було, і зараз знову оновлення, розумні зупинки громадського транспорту, так? Це, звичайно, роботизація і автоматизація виробничих ліній від сільського господарства до будь-чого, до машинобудування, до автомобілебудування, літакобудування і так далі. Там всюди йде високими цими темпами. Фахівці, які здатні це робити, вони на вагу золота вже зараз у Європі і будуть такими в Україні, і вже є такими в Україні, оскільки все, що в нас було старе, радянське, вже розбомбили, тепер ми будемо робити нове. Так? І, звичайно, найсучасніше. Я сподіваюся, що в нас здатна буде наша країна створити це на найвищому рівні. І тому оце, що стосується автоматики, це якраз прямо супер зацікавлено. Ми пропонуємо цікаву освітню програму, яка там розділяється на 2 освітні треки. Це автоматизація технологічних процесів і автоматизація технічних систем. Я не хочу про деталі багато розказувати, це треба йти на сайт, дивитись, і ми про це теж окремо поговоримо. Де це подивитись, де почитати. Що дуже цікаво, то в цьому році ми абсолютно унікально зробили поєднання. І ми перші в Україні, які в бакалавраті запропонували міждисциплінарну освітню програму. Коли ми поєднали апельсин з лимоном, якщо хочете. Ми взяли комп'ютерні науки і автоматизацію. І зробили такий собі коктейль. Коли IT, алгоритмізація і математика викладається поруч з електронікою і здатністю електронікою керувати. Тобто ми замкнули коло. Електроніка дає дані, які використовуються ML, AI для створення алгоритмів. Алгоритми відправляють дані, які фізично змінюють світ. Тобто фізичні впливи роблять на зміну, на впровадження той самої технологічних процесів, ліній роботів. Ми створили програму, яка називається «Інтелектуальні кіберфізичні та роботехнічні системи». У нас сьогодні вже на кафедрах є, ті кафедри, які займаються цією програмою, є абсолютно унікальні наукові розробки мобільних vehicles, наземних колісних роботизованих систем. Є прекрасна програма БПЛА, тобто безпілотних літальних апаратів. І це не про війну, це про сільське господарство, це про доставки, це про... і про війну також. Тобто це величезна спектр того, що сьогодні розвивається, те, що затребувано, і треба людей, які можуть це і програмувати, і, вибачте, створювати на базі електронної системи. Так? Все це.
Це якраз міждисциплінарка, тобто на стику знань. І оскільки це на стику між G7 та F3, вона є так само потенційно учасником DSG2-NEO і може бути інтегрована в подвійні дипломи, але як там це буде, чи це буде вже 3 дипломи, трипл, я не знаю, ще ми тут ще в процесі, ми її тільки започаткували. В серпні поїду в Магдебург, буду розмовляти з колегами, з деканами факультетів, для того, щоб зрозуміти, яким чином ми можемо це інтегрувати далі. Інформаційно-вимірювальні технології. Програма не є учасником DSG2-NEO, але це програма найбільш проста, бо скільки, так сталося, що на неї найнижчий вступ по НМТ, але найбільш цікавим є тут недооціненність того, так? Якщо ви думаєте, я не знаю, про німецький, про український освітній простір і, не знаєте, яка технічна спеціальність дасть вам хлібець з маслом, так? То ця дає з мінімальними впливами, тому що це є про метрологію, про перевірку, про збор і обробку даних. Всі системи управління, електронні, комунікаційні, інші, це все не про що, якщо дані погані. Хтось має займатися дата-інженірінгом, тобто підготовкою, перевіркою, адаптацією і контролем даних. Це якраз і є фахівці в галузі інформаційно-вимірювальних технологій. І така освітня програма в нас є. G5. Основний учасник DSG2-NEO номер 3. Програма, яка говорить про електроніку. І в нас є аж 2 варіанти, які ми можемо запропонувати в цій спеціальності. Перша – це програма мікроелектроніки, електронної енергоефективності та електронного захисту. Це фізично орієнтована електроніка. Коли мова йде про мініатюризацію електронних пристроїв і створення архітектур мікропроцесорних, нанопроцесорних елементів, як їх організувати і як їх інтегрувати в фотовольтаїчні системи, в системи енергозбереження, захистити їх від кіберфізичних впливів. Не програмно захистити через фаєрволи, а захистити, власне, від електромагнітних впливів. Так? Про це в нас є своя освітня програма, яку ми пропонуємо нашим і студентам. І, власне, у нас тут і наукова школа дуже потужна, дуже цікава. І ця програма також є частиною подвійних дипломів. Вона фізично орієнтована, інженерно орієнтована, ця спеціальність і ця освітня програма. І мені важко сказати, наскільки вона затребувана. Супер, тому що вони, власне, готують фахівців, які здатні займатися зеленою енергетикою, так? Оскільки це є і там вона всюди. І створення мікропроцесорних оцих архітектурних рішень – це один з пріоритетів Horizon 20, яка там зараз, просто Horizon Europe, да? Програма останнього року. Це 7-річна рамкова програма Європи, яка каже, які наукові і дослідницькі є напрями, є пріоритетними на європейському research, так би мовити, field, та? І там мініатюризація електроніки є одним з 4 основних пріоритетів. Я вам казав, робототехніка – це один з пріоритетів Німеччини, це політичний пріоритет. А мініатюризація електроніки – це науковий пріоритет Європейської комісії. І, власне, ми якраз і реагуємо на це, і зрозуміло, що тут і подвійні дипломи, тому що німці так само, як і ми, реагуємо на виклики, які є в цьому напрямі. І наступна освітня програма в G5 в нас – це телекомунікації, мережеві технології та телекомунікації. Передача даних, рішення питань налагодження, супроводу, адміністрування, оптимізації мереж комп'ютерних, мобільних, супутникових і набагато ширше. Це, власне, про телекомунікації, про передачу даних. Впровадження 6G, 7G тестується в Японії. Все це про максимально затребувані речі. Якщо ми говоримо про Україну, це перша і основна галузь зі 100% бронюванням, тому що вона є найбільш критичною. Це інтернет, це мобільний зв'язок. Без цього нікуди взагалі. Я не знаю, як ваш досвід блекаутів і відключення інтернету. У нас є, нічого пережили, але тільки дякуємо нашим фахівцям, які займаються в мобільних телекомунікаційних мережах і локальних мережах, які працюють в нашому місті і в нашій країні. І це фактично люди, які цим займаються. Сьогодні ця освітня програма, вона супер цікава, тому що ми туди вдихнули теж AI, оскільки
оптимізація і забезпечення надійності роботи телекомунікацій – це задачка з зірочкою, то навіть з 2 зірочками. І тут, власне, технології ML і AI дуже активно використовуються. І ту кафедру, яку якраз Максим Юрійович закінчував, і, не закінчував, запрацює зараз викладачем системи інформації імені Кравця, вони фактично цим займаються, це впровадили. Там дуже крутезна, класна освітня програма, і вона теж фактично є учасником ДЖ2 НЕО. Ви можете бачити її структуру, які тут нюанси по дисциплінам і так далі. Я би не хотів би на цьому моменту трошки зупинитись, щоб вас сильно не зробити суперборінг, може і так вже забагато часу витратив на розказом про ці спеціальності, може комусь цікаво, може, сподіваюся, цікаво, але якщо піти далі, ширше і глибше подивитись, що і як є, я раджу вам перейти на наш сайт нашого інституту. У нас буде ще окреме посилання, такий QR-код теж, який можна відсканувати, прямо ваша YouTube-трансляція буде. Це конкретне посилання на YouTube-канал наш невеличкий. Я не хотів би тут робити конкуренцію колегам, які вітрилам, які тут роблять, а просто сказати, що у нас там є 6 відео, всього-навсього 6 відео, які, чи 10? Про кожну спеціальність, 7 спеціальностей, і на кожну є відео, і на кожну є ще відео про освітню програму. Відео на 5 хвилин про кожну спеціальність. Подивіться ширше, там і про предмети, і про структуру, і про нюанси, і не від мене, а від тих, хто безпосередньо викладає на цих програмах. Тепер трошки про наш інститут. Що ми ще пропонуємо як інститут, незалежно від спеціальності? По-перше, вибір. Реальні освітні траєкторії. Я кілька разів там показував, казав, що є різні освітні треки. У нас після першого курсу студенти мають можливість обирати предмети. Це норма українського закону, але у нас вона реалізована повноцінно. І це, до речі, ще і реалізовано і в європейських університетах. І ми тут з ними в унісон йдемо і дуже класно дозволяємо студентам самостійно формувати їх власний індивідуальний освітній трек, обираючи собі предмети. Це не означає, що можна обрати що завгодно, музику, спів на математиці. Ну, чи то теоретично може і можна, але тому сенсу немає. Є певні пріоритетні дисципліни, є певні мандаторі, тобто обов'язкові, є вибіркові, є каталоги дисциплін, з яких треба обирати. Але це дуже цікаво і це дозволяє робити свідомо будувати свої напрямки. І, до речі, це якраз і дозволяє робити класно меч між німецькою і нашою програмою, оскільки ми не прив'язані до наших предметів. Ми можемо сказати, щоб вони були обрані в Німеччині, а так само в Німеччині є певні вибіркові, які вони можуть перезрахувати як наші, і це якраз та flexibility, яку ми намагаємося тут показати, для того, щоб не було подвійного навантаження, щоб не було 2 рази вчитися одночасно, щоб було якраз зміксувати це. Проектна форма навчання. Це теж абсолютно цікава і крута історія, коли ми пропонуємо нашим студентам командами вирішувати якісь освітні програми, якісь освітні проекти. Ну, проекти нам пропонують навіть IT-бізнес український, телекомунікаційний бізнес. І ми активно, широко шукаємо партнерів і по Європі, з якими ми разом будемо створювати такі проектні завдання, які далі будуть вирішувати наші студенти. Дуже класний досвід. В нашому університеті є стартап-центр, який дозволяє командам студентів створювати, реалізовувати свої стартапи. У нас є стипендіальна програма для стартапів, студентських стартапів, фонд імені Черновецького, який щорічно навчає студентські команди створювати свій стартап, а переможцю гарантують гроші на перший розвиток, на інкубацію і на певну першу інвестицію для розвитку того чи іншого стартапу. І в нашому інституті багато таких стартапів технічних, не тільки айтішних, але й технічних було і є. Є дуальна форма. Не буду забувати, якщо будуть питання, про це поговоримо. Залучення фахівців з практики теж. Ми залучаємо ті, хто хочуть, ті, хто можуть, приходять, розказують. LifeSell Україна в нас викладав. Майже всі IT-компанії, які є в IT-кластері харківському, який зараз, до речі, святкує свої 15 років, чи 10 сьогодні, і вони, власне, теж всі там майже представлені. Ну і міжнародна академічна мобільність. Так? Коли ми говоримо про міжнародну академічну мобільність, ми говоримо про подвійні дипломи, але не лише. Ми говоримо про те, що в нас є 5-6 Erasmus програм, коли студент, який повчився в нас 2 роки чи 1 рік, може поїхати на семестр або на рік зі стипендією для того, щоб повчитись, постажуватись в іншому закладі. І в нас таких партнерських університетів в Німеччині не 1, а кілька. Наразі наш інститут дуже плідно працює з Магдебурзьким університетом, а також з університетом РВТ Аахен, який взагалі є топ-10 з європейського технічного
простору, і ми маємо дуже класну з ними співпрацю. Сайт нашого інституту, про який я казав, дає ця інформація і багато іншої. Якщо що, дивіться і приходьте на сайт, власне, нашого факультету, нашого інституту, щоб подивитись деталі. Тепер декілька слів про DSG2 Neo. Власне, те, що ви хотіли б почути. Я прошу Ми і програму... Я просто время напоминаю, 21:46 у вас. Пару вопросов еще будет. Просто вы сами решаете. Мы вам дадим столько времени, сколько хотите. Окей, наш тут технічно виникла момент зараз з камерою, але мене чутно, я сподіваюся, да? Да. Да, супер. Ну, я продовжу тоді розказувати, зараз камеру там перезапустять. Значить, дивіться. В нас DSG2 Neo – це програма, яку ми розробили і запустили з університетом імені Отто фон Геріке. Це університет Магдебургу, це той університет, з яким ми маємо більше 40 років співпраці, цікавої і активної співпраці. І, власне, в цій програмі в нас це вже Neo, це оновлена, ця програма працює вже 2 роки. Ви зараз бачите світлину на сайті, на нашому презентації, да? І на цій світлині можна бачити, що в нас по факту понад 200 студентів зараз є учасниками цієї програми. Це ті студенти, які зараз навчаються, не ті, які вступають, да? Як ви дивитесь, а ті, які зараз сьогодні є. Тут є 2 координатори, Мартін і наш професор Вольтер, вибачте, так, Мартін, і професор Мішков Денис, який координатор відповідно від Магдебургу і від Харкова. Що це дає? Які бенефіти? Трошки Олег на початку про це сказав. Так? 2 дипломи по факту виходу. В Магдебургу бакалаврат 3 роки, в ХПІ 4. Перший рік в ХПІ, далі інтеграція в Магдебурзький з перезарахуванням тих предметів, які там в нас через 2-й курс, далі синхронізація 3-го курсу і вихід на дипломне проєктування з 2 керівниками. По факту у вас завжди буде опція обрати якийсь один або залишитись на 2, залежно від того, як буде складатись ситуація. Це перший момент. Тому що, в принципі, це 2 дипломи, це, як кажуть знайомі, це 2, а не 1. Другий дуже цікавий момент. Спрощені мовні вимоги. Зарахуватись можна буде, якщо ви маєте сертифікат B1 з німецької мови, хоча більшість університетів вимагають B2 або C1. Ви можете почати вступати з B1. Більш того, наш німецький технічний центр цілий рік, який ви будете вчитись онлайн, пропонує ще курси німецької мови. Це може бути додаткові курси до того, що ви вивчаєте, то, що ви маєте, чи зобов'язані вивчати. Я не скажу, що вони безкоштовні, тому що там були різні історії. Була, коли в нас і безкоштовно вони було для кращих, була, коли вони там були якісь гроші коштували, але це відносно це недорого. Прям зовсім недорого навіть для українських реалій. Економія часу. Це Олег теж про це казав. Не можна вступити на німецький університет з 11-ми класним атестатом України, бо в Німеччині і взагалі по всій Європі майже 12-річна система освіти. Тому треба ще рік навчитись або в гімназії, або в колегії, або дещо. Так? З іншого боку, якщо ви вступаєте, маючи довідку з університету в Україні, що ви закінчили перший рік навчання, то на основі цієї довідки ви можете вступати в німецький університет. Фактично, для цього не треба йти в програму DSG2. Тобто можна закінчити майже будь-яку українську освітню програму і з цією довідкою спробувати вступити в німецький університет. Дуже формально. Але там буде не спрощена, а звичайна програма вступу. Це перший момент. По-друге, там не буде адаптації. Тобто ви все одно втрачаєте час. Оцей рік, який був в Україні, він просто, його просто можна... Ви не отримаєте український після того диплом, ви втрачаєте і бюджетне місце, і будь-який інший, якщо ви відрахувались. В нашому варіанті ви продовжуєте бути учасником української освітньої системи, повноцінно, бюджетно, якщо вступите, контрактно, якщо не пощастило і не набрали необхідні бюджетні бали, але тим не менше ви
рухаєтесь весь цей процес освітній паралельно, і університет наш і університет-партнер пропонує перезарахування предметів, що дуже важливо, оскільки це, як би мовити, певна і гармонізація, і загодження освіти. Це і для нас важливо, оскільки це нам дає більшу актуальність наших знань і нашого викладання. Але це і для вас важливо, оскільки це дозволить вам перший рік здобути фундаментальні знання, які, по факту, ми не гірше, інколи краще показуємо і викладаємо, ніж багато хто може подумати. Ну і нарешті ще одна така вишенька на тортик – це стипендія від ДААТ. Учасники DSG2 НЕО мають можливість подати аплікацію на отримання стипендії ДААТ, оскільки ДААТ спонсорує цю програму. Там є стипендії, вона не покриває там все, що би ви хотіли, але це дуже непогані гроші, підтримуючі гроші для студента, який навчається, звичайно, що в євро, оскільки від німців, так? Але при цьому, що є важливим, ви зможете подати і отримати можливість на цю стипендію, якщо ви класно в нас відлічитесь перший рік і перший семестр. Це не будуть там, у нас десь 200 учасників DSG2 НЕО, на стипендії на 200 людей не буде, але декілька десятків людей зможуть отримати ті, хто найкраще будуть вчитися. Детальніше, як я і казав, про саму програму і про всі адміністративно-бюрократичні моменти Денис Вікторович Мішков, це наш координатор цієї програми, директор Німецького технічного центру НТУ ХПІ, записав величезне інтерв'ю на, здається, це було на Кіпело, це така студія професійна в Харкові. І по цьому QR-коду, який тут у вас є, ви можете перейти і подивитись це відео, там поклацати, які там у вас є цікаві питання, бо він розказує і про гуртожитки, він розказує про те, як подати аплікації, можливо, Олег про це розкаже, на певні дуже пільгові кредити, які потім ще й можуть скасовувати для студентів, для навчаючих. Ще інші моменти взаємодії там з джоб-центрами і так далі. Всі ці бюрократичні моменти Денис Вікторович там він порозказував, наскільки він цим володіє, а він цим вже декілька років живе фактично, а також і промовні курси, і інші моменти. Власне, тут я би хотів зупинитись з точки зору розказувати про наш інститут і такі моменти, передати можливість говорити Максиму Юрійовичу, який залюбки порозказує вам, принаймні, трошечки, він буде не такий, це я балакучий, ми бачили там стільки регалів. А Максим Юрійович, він трошки швидше і конкретно порозказує про вступ. Доброго дня. Тож, давайте перейдемо до нашої наступної частини, що стосується вступу цього року. Як ви вже знаєте, вступна кампанія вже розпочалась, тож з 1 липня 2025 року у наших абітурієнтів з'явилася можливість реєстрації кабінету вступника. Сайт, на якому ви це можете зробити, ви бачите перед очима, це вступ.edeba.gov.ua. Далі, поки ви реєструєтесь, кабінети, ви визначаєтесь із тими спеціальностями, тими освітніми програмами, куди будете подавати заяви на вступ. І заяви на вступ, старт подач заяв розпочинається 19 липня о 9 ранку і закінчується 1 серпня о 18:00. Після цього база закривається, розраховуються рейтингові списки, формуються рекомендації на бюджет, і після того, як вони будуть відкриті, рейтингові списки з рекомендаціями, до 18:00 9 серпня ви маєте, по-перше, підтвердити вибір місця навчання, і, по-друге, це надати до приймальних комісій університетів необхідні документи. Після цього до 11 серпня відбудеться зарахування на бюджет. З контрактниками трохи буде зсунута, тобто рекомендації контрактники отримають не раніше 11 серпня, і до 29 серпня буде можливість виконати всі вимоги до зарахування, підтвердити вибір місця навчання та надати всі необхідні документи до приймальної комісії. Вибачте, знов у нас камера щось не дуже хоче з нами дружити. Тож наступний момент, який постійно ви питаєте, в
приймальних комісіях, це які документи необхідно підготувати для того, щоб вступити на відповідну освітню програму, на відповідну спеціальність. По-перше, це те, що у вас вже є, це сертифікат НМТ, з яким ви ходили здавати національний мультипредметний тест, результати НМТ, які ви можете викачати із кабінету учасника НМТ, документ про повну загальну середню освіту, в залежності від року випуску він мав свою назву, зараз це сертифікат, вибачте, свідоцтво про повну загальну середню освіту, мотиваційний лист, ви їх друкуєте, ви їх готуєте, вони вам потрібні для подачі заяв, кожна заява, вона закінчується мотиваційним листом. Ось наступне. Для хлопців потрібен військово-обліковий документ встановленого зразку, паспорт або ID-карта, що у вас на руках, реєстраційний номер облікової карти платника податків, тобто податковий номер або ідентифікаційний код, і реєстрація місця проживання. Ці всі документи у вас вже є, і наступна частина документів це буде те, що ми, як приймальна комісія, надамо вам для заповнення. По-перше, це заява, яку ви маєте ще раз заповнити, поставити підпис та надати в приймальну комісію. Це згода на обробку персональних даних, ми надамо вам бланк, ви його заповните, підпишете. Правила військового обліку для хлопців, що вони з ними ознайомлені, договір про навчання, і для тих вступників, які будуть вступати на контрактну основу, це договір про платну освітню послугу. Як ви бачите, документи не складні, але їх дуже велика кількість. Щоб не запутатись в них, ми вам, кожному, хто отримає рекомендацію на вступ, ми надішлемо вам відповідний e-mail, де будуть перераховані всі документи, процедура їх створення і так далі, так далі, так далі. Тож будемо з вами на зв'язку. Як ви бачите, внизу слайду представлений телефон приймальної комісії ХМ, цей номер завжди зі мною. І, будь ласка, якщо залишаться питання, не соромтесь, дзвоніть, я завжди на зв'язку. І наступний дуже важливий момент – це пільгові категорії вступників. Якщо ми будемо розглядати пільгові категорії, то це питання не однієї години, бо їх велика кількість, вони мають свої особливості, але умовно їх можна розділити на 3 таких великі категорії. Перша категорія – це квота 1. Під квоту 1 виділяється 10% бюджетних місць. Хто входить в квоту 1? По-перше, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю і це діти, позбавлені батьківського піклування, тобто сироти. Квота 2. Під квоту 2 виділяється 40% бюджетних місць. Сюди входять особи, вступники, які зареєстровані та проживають на тимчасово окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. Тобто ці 2 квоти, вони дозволяють приймати участь вступникам в окремому конкурсі, тобто якщо подається заявка по квоті, то спочатку ця заява приймає в участі серед всіх заяв, які мають цю квоту, ось і вже потім, якщо не отримає рекомендацію на бюджет, то тоді ця заява переходить до загального конкурсу на загальних підставах. І третя велика категорія пільгових умов вступу, це, я назвав інші категорії, їх насправді дуже велика кількість, але ці категорії об'єднують те, що вони дають можливість переводу з контракта на бюджет, тобто перевод на вакантні місця державного бюджету. І кого це стосується? Це стосується дітей, учасників бойових дій, наприклад, це стосується внутрішньо переміщених осіб і так далі, так далі, так далі. Тобто, якщо ви маєте підставу на пільгові категорії вступу, велике до вас прохання звернутися до приймальної комісії з роз'ясненням, які документи вам необхідно надати, щоб приймальна комісія встановила цю категорію. Ось і ще одна дуже-дуже важливе прохання, будь ласка, всі пільгові категорії встановіть до моменту подачі заяв. Якщо ви це зробите, то тоді, подаючи заяви на вступ, кожна із заяв буде автоматично підтягувати цю категорію. Якщо ви будете встановлювати
ці пільгові категорії вже після подачі заяв, то приймальні комісії банально не будуть бачити те, що ви маєте цю категорію, і вам доведеться до кожної приймальної комісії по кожній поданій заявці звертатися індивідуально з проханням, щоб долучили цю категорію. Тож, якщо у вас є підстави на отримання якоїсь пільгової категорії, будь ласка, номер телефону приймальної комісії ви бачите на слайді, тож звертайтесь до приймальних комісій та, будь ласка, встановлюйте пільгові категорії ще до подачі заяв. Це що стосується пільгових категорій. Крім того, дуже часто виникає питання щодо особливостей саме військово-облікового документа. Скажу відразу, що ми досі не отримали роз'яснень щодо цього, але по минулому року, по правилам вступу минулого року, всі вступники мають перебувати на військовому обліку. Для школярів, вчорашніх випускників шкіл, які будуть вступати на програму бакалавра, основний документ – це приписне посвідчення. З цього року, з 25-го року, державою запроваджена можливість ставати на військовий облік дистанційно за допомогою Резерв Плюс. Тож, будь ласка, хто ще не став на військовий облік, то скористайтесь цією можливістю, бо коли ми отримаємо вимоги до військово-облікового документу, щоб не було запізно для вас виконати ці вимоги. Я не думаю, що вони будуть якимось замежними, але як мінімум стояти на військовому обліку хлопці, яким виповнилось 17 років, вже мають. І цього року це можливо зробити через застосунок Резерв Плюс. Ну і далі. Якщо у вас залишились запитання стосовно особливостей вступу, якщо у вас залишились запитання стосовно спеціальностей нашого навчально-наукового інституту, то, будь ласка, запишіть, зайдіть в наш телеграм-чат абітурієнтів ІКМ, де ви можете поставити свої питання та отримати кваліфіковану відповідь. Тож, у мене на цьому все, і якщо у вас є запитання, то, будь ласочка, чекаю на них. Поки ви формулюєте запитання, ось ми маємо Інстаграм нашого навчально-наукового інституту, де також ми викладаємо цікаві пости з життя наших студентів, і також там велика кількість цікавої інформації щодо майбутнього вступу. Крім того, ми маємо Facebook. Тож, будь ласка, якщо у вас... Так, у нас є пару питань в чаті. Я можу їх вам зачитати, якщо вам комфортно буде зараз відповісти. Скільки у вас времени ще? Так, ми маємо ще пару хвилин. Окей. А спокійно, ще на хвилин 15 точно можемо поговорити, нема проблем. Добре. Ну, було питання про партнера в місті Магдебург, це університет чи Хохшулі. Ви вже дали відповідь на це. Це Магдебурзький університет імені Отто фон Геріке. Також питання було ще в початку вашої презентації від Андрія Свіріденко. Перше місце за КПІ. Тут я трішки не зрозуміла. Давай, наверное, существенные вопросы. Окей. Питання в Ютубі. Чи є якісь підготовчі курси у вас? Тому що я тільки закінчив німецький Реальшулі і не знаю, що робити далі. Аусбільдинг в IT-сфері дуже рідка річ. Это у человека 10 лет проучился. Окей, да, я чуєте, да? Це в порядку по звуку? Так. Супер. Ну, дивіться, значить, да, нема проблем. В принципі, ми маємо, в нас є підготовчі курси, на яких є можливість, вони платні, але ну, вони коштують, ось зараз я не скажу, там щось типу
не знаю, десь 1000 гривень, це скільки це в нас буде? 30 євро, да? Ні, трошки більше, 50. Десь до 50 євро на місяць. Є такі підготовчі курси, де можна повчитись математиці, українська мова, історія, тобто все те, що потрібно, щоб скласти НМТ, якщо мова йде про це. Якщо мова йде про IT-підготовку, про програмування і так далі, то всі освітні програми, як наші, так і магдебурзькі, побудовані таким чином, що починається навчання з так званого структурного програмування, потім йде об'єктно-орієнтоване, потім поїхали в бази даних, і воно там нашаровується по всій F-галузі, так званій, IT-галузі, майже всюди одночасно. Це є стандарт викладання тут. І там не передбачається, що студент, який вступив на перший курс, фреш-студент, що він, типу, там прям хакер. Ну, ні, таких нема вимог. Я розумію, що трошки зараз таке буває, що ринок вже хоче, щоб студент почав працювати і пішов у бізнес раніше, ніж воно там треба. Таке є. От. Але воно інколи, знаєте, кобила поперед телеги, вибачте за таку грубість. Тобто нормальна логіка така, що вивчити треба математику, вивчити треба лінійну алгебру, дискретну математику, треба вивчити теорію алгоритмів, треба засвоїти функціональне об'єктно-орієнтоване програмування, скриптові мови, скрівнові, і далі ви вже підете в технологічні стеки, всі ті Java там і так далі. От, і Python, але знову ж таки, вони так швидко змінюються, постійно нові фреймворки, нові бібліотеки, їх краще на практиці використовувати. Тому ми і пропонуємо дуже цікаві речі, коли, умовно кажучи, ви вивчаєте математичну статистику, а практичні лабораторні роботи у вас на Python. Ну, це особисто я викладаю, да, наприклад. Або ви вивчаєте чисельні методи, чи методи обчислення, яких правильно називати, да? Це як на комп'ютері вирішувати алгебраїчні рівняння, там, диференційні рівняння, математичні проблеми, матричні якісь задачі. І тут же їх кодити на плюсах через розподілене обчислення, щоб навчитись паралелити по корам відповідні обчислені процеси. Так? І це прям класний алгоритмічний виклик. Це так просто там прям з GPT так легко не зробиш. І от ці речі і дозволяють навчитися набути необхідних навичок і розуміння того, що є в сучасних бібліотеках. Так? Якщо ми говоримо про IT. А якщо про базову шкільну підготовку, то та підготовчі курси є, треба вчити математику, вчити англійську мову, вчити німецьку мову, вчити фізику, тому що все, що роблять айтішники, вони і математики, вони насправді описують реальний фізичний світ навколо нас. Не знаючи цього світу, не можна його описати. Можна тільки мультик створити, а мультик – це не про нас. Я дополню только 1000 гривен, это не 50 евро, а чуть больше 20. Так що... Вибачте, ну я 3 місяці не був в Німеччині, то я трошки вибився з курсу. Так, продолжим. Я сейчас получила диплом в Украине, бакалавриат, технолог пищевой промышленности. Хочу получить второе высшее образование в сфере IT, и чтобы не терять время, поступить к вам и потом осуществить перевод в немецкий вуз. Обязательно ли сдавать НМТ для украинского вуза, чтобы поступить в этом году? Значить, дивіться, для вступників на бакалаврську програму, на бакалавріат, так, НМТ є обов'язковим. Тут взагалі нема варіантів. Ну, тільки квоти, ці пільгові категорії, про які казав Максим Юрійович, якщо у вас, не дай Боже, є якась підстава для тої чи іншої квоти, ну, можна цим скористатись, хоча б якісь мати зиск ситуації, яка неприємно виникла. Якщо мова йде про те, що немає якоїсь пільги, то ні. НМТ для бакалавріату. Але якщо ви вже маєте базову бакалаврську освіту, нащо вам ті 4 роки бакалаврату? Якщо ви вивчили, ну я розумію, що пищова технологія то трошки далеко, але йдіть на магістратуру. Українське законодавство дозволяє отримувати магістратуру майже будь-якої технічної галузі. Тобто в нас нема вимоги, що айтішна магістратура після айтішного бакалаврату. В Україні такого нема. Будь-хто з інженерною базовою освітою може піти на магістратуру будь-яку іншу інженерно-технічну. Ну там не можна медицину, там, ну таке не можна. Все решта без проблем. І розумієте, питання, наскільки ви класно здобули диплом бакалавра саме в галузі базових речей. Оці, то, що я казав, математиці, в галузі класичної фізики, в галузі класичних питань
ну, а інформаційних технологій, я маю на увазі програмування традиційне, да, я маю на увазі алгоритми структури даних, бази даних. Да. Це ті там 4-5 предметів, які, ну, от вони must have, без них нема вищої освіти в цьому напрямі, це точно. Да. І їх, звичайно, в магістратурі не буде, бо це бакалавріат. Тут це є таке питання. Але вступати можна і в магістратуру. Ми можемо, якщо це таке питання, тут можна написати і можемо далі піти комунікувати з цим. В Європі сьогодні активно використовується так званий мікрокреденшал, тобто коли людина йде на сертифікований предмет, не здобуваючи другу вищу освіту, а обираючи собі тільки ті предмети, які їй потрібні в певній послідовності. Тобто не всі там 240 чи 180 кредитів бакалаврської програми взяти, а взяти 5 предметів на там 20-30 кредитів. І отримати потім просто довідку, що ти їх прослухав, але прослухав в межах програми, яка є акредитована, сертифікована. В Європі таке вже є. В Україні ще такого нема, але ми до цього рухаємося дуже активно. І в нас є різні варіанти, як можна спробувати залучатись. Давайте це буде ж таки персональне, індивідуальне, але це цікава дуже історія про освіту дорослих і про можливість у цих магістерських і інших подвійних дипломів. Я, тем не менее, все равно дополню, что на самом деле автор вопроса какой-то сложный путь придумал. Хочешь в немецкий вуз, поступай на первый курс немецкого вуза, есть все условия. Потом только там есть подводные камни, останьтесь здесь в вебинаре, когда мы спикеров отпустим, я там вам подскажу кое-что. Вдогонку є ще таке питання, чи є ще можливість скласти НМТ у цьому році? Ні, на жаль, вже нема. Вже немає. Треба було зареєструватись трошки раніше. Да. Який був прохідний бал на бюджет минулого року і яка приблизна вартість навчання на контракті цього року? Значить, дивіться, відповідь дуже проста. По-перше, бали вам ніхто не скаже, тому що в Україні діє так званий загальний вступ. Тобто це історія, коли кожен рік формується загальний по країні список на галузь знань, і по ньому описується якийсь там прохідний бал. Плюс-мінус 5-7 балів від університету, від освітньої програми і від року до рік є варіативність. Не можна їх стабілізувати. В кожному універі, в кожному воно випадково змінюється, ці 5-7 балів в кінці. Якщо казати про наш досвід, то на F спеціальностях, це F1, F3, в наш прохідний був 169, це в минулому році, на бюджет. Так? На спеціальності G-галузі, там є трошки різні, на автоматизацію був 155 чи 157, щось таке, на іншій G-галузі був менший, там вже 140 приблизно, тобто дуже невеличкий. Насправді, сьогодні українська держава видає кількість бюджетних місць на інженерній, не кон'юнктурній, не на менеджерів, а на інженерів. Видає державне замовлення на бюджет набагато більше місць, ніж взагалі випускників шкіл. Ну, або стільки ж. Тому фактично конкурсу та й нема. От, ну, так як такого. По інженерним галузям. Так? По менеджменту, по юриспруденції там шалений конкурс, бо там держава каже, 5 місць бюджетних – це нам отак на рік, так? А бажаючих вагон. Ну і як результат бали підвищуються. Ну, це така викривленість історії. Сума контракту. Значить, в цьому році це сформували, і сума контракту така. На F-галузь у нас 42 тисячі на рік гривень, так? Приблизно. На G-галузі це в нас 22 тисячі там з копійками теж на рік гривень на рік. 20 тисяч на рік, тобто це в нас трошки менше, ніж 500 євро, да? А там, ну, трошки там до 1000, але не дотягує, да? Там 40, це не дотягує ще до 1000. Але дуже цікаво, що в принципі сьогодні у нас діє в Україні грантова система. Якщо ви здаєте НМТ на 150+, то ви маєте право подати на грант, і держава вам відшкодує 15 тисяч гривень на рік. А якщо ви здали 170+, то 25 тисяч гривень на рік. Оце не повне відшкодування, хоча для інженерної, для 22, там 25 повне відшкодування. Для неінженерної, там, ну, для F, наприклад, да, це половина. От така історія з контрактами. В нас є посилання, то що ми вам шарили, да? Там є, можна перейти на правила прийому, і всі ціни по кожній спеціальності, бакалаврату, майстру там перелічені. Це відкрита публічна інформація.
Добре, дякую. Рівень німецької мови потрібен B1, ви це вже озвучили для Один, так. так. Які аспекти впливають на переведення до Німеччини і в які університети можна перевестися з ХПІ? Може, ще у вас є якісь тузи в рукаві? У нас є партнери, ми маємо в Гамбурзі, ми маємо в Ахені партнерів, де ми з ними співпрацюємо, і якісь певні моменти по академічній мобільності, по переведенню можна там проговорювати і дивитись. Але це не буде подвійні дипломи. Подвійні дипломи в нас по факту зараз працює лише з ОВГУ, тобто з університетом Отто фон Геріке в Магдебурзі. І там є конкретна система подвійних перезарахувань, коли ви одночасно навчаєтесь в двох університетах. А так, в принципі, майже будь-який. Дякую. Чи є центри здачі НМТ у місті Магдебург? Да, був. Вже просто немає НМТ. Але да. Наступного року чекаємо. Добре, Так. питання Просто, від извини, Ельма. в каждом городе крупном есть, был. В нашем городе Ні, Олеже, не в кожному. В Магдебурзі, в Берліні, в Кьольні, в Гамбурзі і ще десь. 5 чи 6 міст було. І Так, в Мюнхені. я знаю, что были намного больше, включая наш Ганновер. Тоже была В возможность. Гановері теж, так. Добре. Питання з Ютубу від Ельмас. Могу ли я поступить с оккупированного Крыма? Сейчас живу в Германии, есть сертификат Б2. Так, але це питання, яке ви треба до Максим Юрійовича там по посиланням звертайтесь, для секретаря приймальної комісії, він далі з вами вже буде це конкретно обговорювати, що за документи, їх треба дивитись. І так, там є відповідна процедура. І вона пільгова, до речі. Добре. Так, тогда это опять вопрос от Марии, которая технолог. Тогда подскажите, что нужно для магистратуры, если бюджетные места, в базовых знаний стоит 4, но не все были предметы, что вы указали. Дивіться, щоб поступити на магістратуру, треба скласти ЄВІ, єдиний вступний іспит з англійської мови і фахове випробування з базових оцих знань, про які ми говорили, і на нього треба теж було записуватися і заздалегідь здавати. Давайте це, знову-таки, є контакти, треба написати буде в приймальну комісію, і в цьому році вже це закрито, так, процедура вже складають ці відповідні ЄВІ, і так далі. А на наступному році треба буде заздалегідь записатись і скласти їх, і все. І далі ви можете вступати на загальних правах. Ну, якщо ви вже маєте диплом магістра, то тільки на контракт, бо в Україні 2 бюджетних рівня освіти, одного рівня, 2 бюджет не можна, так, на контракт тільки, але все одно через ЄВІ. А якщо не здобували ще магістерський диплом, то без проблем на бюджет маєте можливість претендувати на загальних підставах. Конкурс. Супер, дякую за відповідь. І ще пару питань. Після ваших коледжів чи школи 11 класів, на ваш погляд, краще вступати до вашого вузу? Ну, а що я можу ще сказати? Дивне питання. Ну, звичайно. Ми ж в топ там, я не знаю, топ сіяс там, я не знаю, Україна. Так, підтверджую, я там працювала. Які спеціальності дають змогу вступити в Магдебурзький університет імені Отто фон Геріке? Це є на вашому сайті? А вже ж є. Так. Є, звичайно, я тут сьогодні про це чирікав там хвилин 20, мабуть, 30. Так, на контракт теж потрібно НМТ? Так, нема значення. Вступ один для всіх. Нема різниці. Є пільгова категорія для людей, які, мають певні проблеми, соціальні. І все решта на загальних правах. Так. Все, питання і в чаті, і в Ютубі У закінчилися. меня Дякую. есть еще один вопрос. Окей. Я Як задам его. Пане Олеже, тільки в мене буквально 2 хвилини, тому що вже мені треба їхати до Я комендантського вопрос година. такой, что тут те, кто будут учиться, живя в Германии, тут их будут местный джоб-центр просить тоже где-то учиться в Германии или работать. Вот в плане сочетания человек не может уделять 100% времени учебы. Какие есть льготы, чтобы немножко медленнее учиться? Колеги, я би не хотів, дивіться, з одного боку в нас онлайн, так? І ми підлаштувались дуже сильно. Фактично в ХПІ йде освіта за розкладом, тобто є певний розклад. Але всі лекції, всі практичні заняття, вони обов'язково записуються. У нас є така своя, не своя, вона загальновідома, це Microsoft Office Teams,
середовище, де кожен може зайти. Там кожного студента є певний такий цифровий environment, де є на кожен предмет можливість і розклад дивитися, і матеріали методичні, і так далі. Ну і саме важливе, що після кожної лекції є запис, який зберігається, і його можна передивитись протягом місяця. Так? Тому, в принципі, ми не слідкуємо. Тобто нема такої вимоги, щоб я там робив перекличку, і казав, хто є, хто нема. Це взагалі-то університет. Тут це не наше питання, скільки часу ви там приділяєте тому, щоб вчитись. Наше питання, щоб у вас були знання і перевірити їх якість і їх оцінити. Тому, звичайно, ми максимально гнучкі і багато чого розуміємо. Сказати, що є преференція якась, типу я працюю тому можна не вивчити і не здати матаналіз? Ні, так не працює це. Да? Це ж ми ж про освіту, а не про щось. Чи можна створити якийсь індивідуальний графік? Це економічно недоцільно. На старших курсах таке буває інколи, так? Особливо, коли вже йде дуалка або що там, якісь договори. На перших курсах це майже нереально. Але і проблем великої нема через те, що ви вчитесь онлайн. Довідку, що у вас все онлайн, і що це ви можете вільно це маринувати, ми вам дамо, що вона потрібна для джоб-центру, хоч англійською, хоч якою мовою. А от стосовно того, що ви щось пропустили, а потім самостійно додивилися і потім досклали, да, ми гнучкі, але вчитись треба. Я оце хотів би, щоб було зрозуміло. Так, вроде бы тогда мы вас отпускаем. Большое спасибо, Алексей, большое спасибо, Максим. Остается, да, я думаю, что все, кто захотел, мы сейчас еще побеседуем. Есть представитель Дарья Воронцова, остается еще с нами. Хорошо, тогда вот она появилась тоже. Значит, хорошо, вам хорошего вечера, спокойного вечера, берегите себя, а мы тут еще побеседуем. Колеги, я вам дуже дякую, пане Олеже, пані Тетяно, я вам щиро дякую, що ви нас запросили. Сподіваюсь, вдалося бути цікавим. Сподіваюсь, що ті, хто слухають, їм буде бажання працювати в Європі, в Україні разом, і що все в нас буде добре. Нехай так буде. Так, дякую будуємо майбутній місточок між Україною та Німеччиною. Хорошо, наши спикеры отключились. Это в каком-то смысле организационная наша недоработка была. Мы привыкли в 8 часов ставить, а там комендантский час, все такое. То есть надо успеть домой добраться. Вот, надо было просто раньше поставить. Так. Це наш не останній вебінар, я думаю, з ХПІ, тому зможемо ще. Я б хотіла задати питання до Дар'ї Воронцової, я не знаю, чи зможе вона відповісти. У нас в чаті з'явився ще одне питання. Краще вступати до вузу після коледжу чи після школи? Як на мене, це таке немає ніякого. Колледж – это по типу что-то абитура. Это после 9 класса еще 3-4 года учебы по спеціальності. Як і я плюс бачу, що до нашого вузу, до українського вузу можна поступати з будь-яким дипломом, так, атестатом зі школи, чого ми не можемо робити у Німеччині. В Німеччині повинна дитина довчитися ще 2 роки, щоб отримати абітур і поступати до університету. Тому, на мою думку, якщо ви маєте атестат український, то, звичайно, ви можете після школи поступати до університету. Якщо питання саме про український вуз, то різниці ніякої немає. Для вас підійде і вступ після коледжу, і після школи. Рівень знань, в принципі, однаковий буде. Так, давайте сразу технические вопросы решим. Значит, вы видели, была презентация. Я надеюсь, нам или презентацию пришлют, или Дарья, пожалуйста, хотя бы те все ссылки, которые были, вы присылайте нам, и тогда мы их, завтра, наверное, разместим. Вот на YouTube ж видео идет. Кстати, YouTube, хорошо бы больше лайков поставить.
Вот, не все поставили, вот, и мы в описании под видео разместим как раз все ссылки, то есть можно будет найти. Обов'язково. А Так, если ну- будет презентация, то и презентация будет доступна для скачивания. І в чаті в Google Meet, і в чаті в YouTube є ссылки, всі посилання на наші соціальні мережі. Якщо у вас з'являться нові питання, можете задавати у нас в Telegram-чаті, і ми їх відправимо нашим спікерам. І там же зможете отримати відповіді на всі питання або ссылки і посилання на всі сьогоднішні розшарені QR-коди, посилання і таке інше. Так, ну від себе можу додати, що якщо нема питань про питання, як навчатися, як можна поєднати. Ну я як викладач можу сказати, що багато дуже в нас студентів, які знаходяться зараз у Німеччині, і студенти дуже гарно все поєднують, здають, роблять класні роботи на високі оцінки, і навіть вони, я би сказала, більш такі розвинені, вони поспівають усюди, так, в них є графік, вони цінують свій час і вони витрачають його з умом, так скажемо. Так що з цим проблеми я не бачу, так, зі сторони університету. Отлично. Так, у У нас нас еще... ще питання, я його озвучу. Я цього року закінчив Реальшулі та 11 класів в українській школі онлайн, але не складав НМТ. Планую складати НМТ наступного року та паралельно працювати на міні-джобі в Німеччині. Мені сказали, що в Німеччині не можна просто готуватися до вступу, а обов'язково потрібно десь офіційно навчатися. Чи справді це так? Чи я можу просто працювати та готуватися до НМТ самостійно, без навчання в німецькій системі? Ну, це більш питання, мабуть, до Олега, так? Да, значит, Так. значит, смотрите, то есть весь вопрос в том, по-моему, вопрос, есть вам уже 18, похоже, вам нет 18 лет. По-моему, до 18 лет надо учиться или ждать учебы. Що, або 12 років, або 18 років, або 12 років навчання. Це така або в німецькій освіті, якщо я не помиляюся, Олег. Да, ну, возможно, я просто это... Ну, опять-таки, есть лайфхаки, смотрите как. Всегда можно найти какую-то, если учебу, которая, ну, чисто такая профанация, не учеба, которая меньше времени, ну, много времени не занимает, либо там с теми же аусбильдингами все. Есть же такая ситуация, что он начинается вот не прямо завтра, а его ждать несколько месяцев, или там чуть ли не почти год. И вот в этот год, если вы куда-то записались, вас никто трогать особенно не будет. То есть это вам такой лайфхак. А ще питання, сюди може підійти, наприклад, ФСЙ-рік чи ні? Вот этого я не знаю, это надо скорее, ну, спрашивать на месте, я просто не владею. Угу. Єгор, долучайтеся до нашого чату і ми пошукаємо відповідь на ваше питання. Єгор написав, що наступного року в квітні через рік, ну майже через рік, буде 18 років. Там еще вопрос пропустили, можно ли перевестись из ХПИ в Ахен или в Мюнхене, и что для этого возможно. Значит, смотрите, если у вас в сумме вы год проучили с ХПИ, то есть у вас набралось 12 лет, то теоретически вам открыта дорога в любой немецкий вуз. Вот. Что касается перевестись, то надо еще, чтобы захотели взять вас, и вопрос, похоже, вам ничего не засчитают, но, кстати, эти два вуза, Ахен точно был назван как партнерский вуз, то есть, возможно, вам помогут, ХПИ поможет даже с переводом, или, ну, скорее всего, вам придется с первого курса начинать учебу дальше. Так что... Да, вероятнее всего.
Кстати, мы можем уже перейти, там вопросы закончились. Если кто-то хочет поднять руку, и можно и в таком режиме тоже что-то спросить. Уже доклада нет. Вот. Есть так, ага, уже есть. Давайте, Герман, пожалуйста. Ну, дякую за відповідь. Я питав, чи можна перевестись ХПІ. Як я розумів, тобто легше за всього буде переводитись з цієї програми Д2 диплома, тому що і німецький рівень потрібен менше, і ще рік зараховується. Просто було цікаво, тому що в мене є якісь друзі, які також вчились ХПІ, і потім йшли до Мюнхену. І я в них питав, вони вже все позабували, але кажуть, що це взагалі можливо. Можно что? Я знаю, что я опять-таки, я знаю точно, что в Мюнхен с Каразинским университетом кооперируется, то есть там тоже можно как-то переводиться. Но вот я не знаю, есть ли там 2 диплома, вот, но какая-то кооперация там есть, если вы хотите именно в Мюнхен. Ну, мене не цікавлять саме 2 диплома, просто цікаво, чи облегшує ХПІ до вступу, наприклад, до різних університетів Німеччини, чи це тільки ця програма Стоп. Секундочку, вам четко сказали, что 2 диплома, ну, по крайней мере, у ХПИ, это только Магдебург. А в другой вуз вы можете перевестись, но тогда у вас будет только немецкий диплом. Так, і ці льготи для Магдебурзького університету – це Б1, ви зможете з сертифікатом Б1 вже поступити на другий курс, і там є підтримка німецької мови. А для інших вузів німецьких вам потрібно вже B2 в кращому випадку Б2, але ви не С1 чи С1 я це знаю, що треба реально. С1. Я тест здаю, Так. я знаю, що таке С1. Так. Так, але ж ви не забувайте, розмовна С1 – це одне, і коли ви йдете в вуз навчатися, це зовсім інша мова. І так, якщо це програма є дуальних дипломів, то німецька сторона знає, хто приходить, і вони підлаштовуються вже для наших студентів, скажімо так. Трішки є така практика. Лояльність, я б сказала, для наших студентів, бо мова буде трішки простіша, більше будуть вам допомагати щось, німецька еклерен. Вам будуть щось лучше об'ясняти, так? Ребята, я по поводу Добре, дякую. По поводу немецкого языка, вы меня, конечно, извините, но вы, ребята, молодые. Ведь стандартный путь, как вообще иностранные студенты, отбросим войну, отбросим украинцев, как стандартный путь. Человек, допустим, из Китая или из Малайзии приезжает студент, год тут им какие-то подготовительные курсы с нуля до C1, он за год это преодолевает, и дальше идет по поводу C1, уже дальше идет на C1 сдает и идет учиться. То есть я не понимаю, то есть скажем так, те, кто живет в Германии, да еще там пару лет и больше, то, извините, я не понимаю, почему у вас нет C2 до сих пор. Так что какие там B1. 3 дня назад у нас был аналогичный вебинар с юридической академией. Там я людей, которые хотят по этой схеме учиться, то есть поступить в Харькове, а потом тут продолжить учебу на юриста в немецком, я их запугивал, говорил, там в ВУЗе страшный, кошмарный этот юридический язык, Amdeutsch, то есть обязательно идите, мало того, что в Харькове учиться, идите еще даже не учиться, а идите работать в какую-нибудь адвокатскую контору, чтобы в этом языке вариться, потому что иначе вы просто учебу не вытянете. Что касается немецкого, технического языка, математика, IT, физика, то этот язык, он проще обычного немецкого языка. То есть любую лекцию на немецком языке по математике, по физике понять намного проще, чем условно говоря, с продавцом в магазине общаться. Так что, я не понимаю, в чем должна быть проблема с немецким языком именно.
Так, Э, мгм. так, И еще вопрос потом поднятая еще рука. будет в чате. Мы ответили на ваш вопрос или нет? Мне показалось, что Герман вышел из чата. Ага, Мгм. понятно. Так, хорошо, тогда у нас есть Мария. Да, я хотела бы у вас, к сожалению, забыла, как вас зовут, Олег. Да, спасибо. Я хотела бы вас, Олег, спросить, когда зачитывали изначально мой первый вопрос, вы сказали, что я затрудняю свой путь, скажем так, да. У вас есть какое-то предложение решения данной ситуации или... Давайте так, кем вы хотите, ну, в конце концов, работать? Ну, я хотела здесь поступить и сделать в Стоп, стоп, Германии, стоп, да. стоп, секундочку. Мы говорим, я задал вопрос, я ответ, это самое. Я ответ от вас хочу, чтобы вы просто озвучили его. Смотрите, вы отвечаете не на тот вопрос. Я спросил, кем вы хотите работать, а вы мне сказали, куда вы хотите поступать. Ответьте на вопрос, кем вы хотите работать, кем вы хотите деньги зарабатывать, в какой профессии. Информатик или Sicherheit, кибербезопасность. Ага, понятно. Понятно, отлично. То есть учились вы чему-то инженерно-технологичному, но не по этой специальности. Значит, и Да. у вас уже, я так понимаю, то есть на самом деле для будущей специальности вас не научили практически ничему. Я понимаю, что у вас там IT какое-то было, но абсолютно другой глубины. И у вас есть 12 лет учебы в Украине, там в качестве в школе, в вузе. Значит, для вас самый простой путь на первый курс в любой немецкий университет, куда поступите по квоте для иностранцев, поступить и учиться. Вам в данном случае, ХПИ, это, я не вижу особого смысла, то есть зачем сразу сюда поступайте, идите. Ну, я думала просто поступить в ХПИ, чтобы первый год еще поучиться на своем языке родном, который понимаю, да, и потому что у меня сейчас только B2, а для вуза нужно C1, и я думала заодно и за год дотянуть хороший C1 как раз. И потом перевестись в Магдебург. Понятно, хорошо, так, вернее, как? Ну да, наверное, тогда так можно тоже, да, так тоже неплохой вариант. Но смотрите, как получается, у вас 24-й параграф, я вот просто пытаюсь рассуждать вслух. Ну, уже нет, я этот момент тоже хотела уточнить, потому что что у вас? уже гражданство. Изначально заехала я по 24 параграфу, уже гражданство. И вот я тоже не знаю, потому что мне сказали, из-за того, что диплом считается иностранным, то нужно поступать как по квоте, как иностранец. Да. Но по документам уже я не считаюсь иностранцем для данной страны. Не, вы действительно, ваше гражданство не имеет значения. Можно личный вопрос тогда? Как вы так быстро успели? Замуж вышли? Нет, поздний переселенец. Понятно. Тогда у вас нет, тогда понятно. Не, вы понимаете, почему я спрашиваю, что, может, вы сейчас нам какой-то лайфхак расскажете, и мы его распространим для всех. А можно у меня вопрос? Я не знаю, просто если есть уже образование, то, во-первых, мне кажется, какие-то предметы можно засчитать и на первом курсе в ХПИ зачетом, по идее, чтобы учиться было легче. Может быть, Дарья подтвердит это или опровергнет. И автоматом, нет, уже в немецкий ничего не пойдет, но те предметы, которые будут в Украине в ХПИ, они перейдут в Магдебургский. Я прошу прощения, а диплом уже есть? Да, диплом уже получен. Бакалавра? Да, вот буквально неделю назад. Какие-то элементарные простые предметы, они же могут как перезасчитаться.
Математика, физика. Я не думаю, что засчитают, И- потому что меньше часов. Я уверен, что у Марии там будет стоять сколько часов, и этих часов будет Но это меньше. можно индивидуально Да, узнать с Да. приемной комиссией, я думаю. Да. Они Мария, точно. а вы, кстати, перед тем, как стать бакалавром, догадались взять справочку о том, что вы вот там почти все выучили, ну, там, но только бакалавра не стали, то есть. Вот, потому что потому что сейчас мы переходим в вопрос еще финансовый. Почему я вам сказал немецкий вуз? Если у вас немецкий вуз, у вас есть право на бафик. Вот. Мгм. Пока вы учитесь в ХПИ, у вас этого права нет, и там вам надо будет как-то показывать, что вы готовы, что вы как-то хотите, тоже как-то интегрироваться. Это момент. Но, по-моему, для бафига и для этого нужно, то есть тем, у кого уже есть бакалаврское образование, вот тут я на 100% не уверен, но как-то это уже как бы считается второе образование фактически у вас. А если вы покажете справку, что вы там проучились 5 или сколько семестров, то есть чуть меньше, чем надо для бакалавра, то это будет у вас как первое образование еще. Имейте это в виду. Ну, и, по-моему, для поиска работы диплома ХПИ котируется даже очень. Вопрос, если в знаниях, то у вас плюс, что вы точно можете поступать в вуз, потому что 2 года университета добавляют до абитура. Ну, то есть, если кто закончил Мгм. просто школу, их аттестата не хватает для поступления в немецкие вузы. А если у вас есть бакалавр, то засчитывается, что вы можете просто поступать в немецкий вуз. Плюс там же есть еще программа, когда они пересчитывают, сколько вам нужно учиться, по какой специальности. Но это уже индивидуально каждому вузу. Мгм. В общем, короче говоря, Мария, смотрите, что получается. Я так понимаю, что НМТ вы не сдавали. Не сдавали. И Вот, то ЕВИ есть тоже. в любом случае дорога вам учиться в ХПИ с нуля, вот с сентября месяца, она закрыта. Так? Мгм. Вот, то есть задача то ли вложиться в немецкий язык по максимуму и дальше. Ну вот смотрите, просто этот год вы потеряли уже. Для того, чтобы стать IT-специалистом, начиная в Украине учиться. В Германии, но опять-таки все зависит от того, как вы быстро прокачаете C1, чтобы поступить в Германию. Я вам скажу так, что я знаю, есть интенсивы, то есть людей буквально, у вас вы сказали B2, на C1 натаскивают, на экзамен, на сдачу вот этого экзамена для вузов, накачивают за месяц или за 2, я не рассказываю. Это именно для экзамен. Очень сложный экзамен, за месяц, за 2 точно не натаскивают. Понимаете, это именно, понимаете, я же не говорю, что надо знать язык на C1, я говорю, что сдать экзамен натаскивают, это вот. А понимаете, поступать в Германии как поступают? На осенний семестр, Или на зимний. в смысле зимний, я имею в виду с сентября начинают, апреля, да. Зимний-летний, то до апреля C1, выйти на реальный C1, чтобы сидеть и слушать занятия, это вполне реально. Я по своему опыту скажу, что проходила подготовка к ДСХ 3 месяца. Там, где вот именно натаскивают на экзамен, 3 месяца обязательно нужно, меньше не получится. ДСХ очень сложный экзамен достаточно. И были много студентов, которые вот как вы, да, вот они готовятся к поступлению к следующему году. И эти курсы, они же есть при университете. Если вы будете поступать туда, то там вам и льгота будет, даже как-то на эти курсы берут. Это надо индивидуально в каждом вузе узнавать. Кстати, я всем советую наш YouTube-канал. Вот Татьяна посчитала, что у нас чуть ли не 10 образовательных, по получению образования уже 10 вебинаров в списке. Я помню хорошо, что у нас из Берлина консультанты в прошлом году аж 3 вебинара подряд. Они вот пока все разжевали, 3 вебинара там по 2 часа у них заняли. И вот я хорошо помню, что там есть 3 варианта сдачи каких-то разных экзаменов, там
такой-сякой, пятое, десятое, вот, то есть там есть куча тонкостей, я советую пересмотреть видео, и у нас же есть еще программа «Запытай, Витрила», это когда там по разным темам отвечают на вопросы, и была тема образования, эти же спикеры отвечали у нас на вопросы, и вроде бы там особо в этом году ничего не поменялось. Это, ну так, для информации. Кстати, я сразу скажу, что помните, упомянули тем, кто переведется в Германию, переведется из ХПИ в Магдебург, что там относительно большое количество стипендия ДАД. Это для вас очень важно, потому что смотрите, что получается. Пока у вас есть 24-й параграф, когда вы переведетесь в Магдебург, вы имеете право получать бафик. Но как только, а пока это выглядит до марта 27 года, отменят 24-й параграф, то вам придется получать другой параграф. По поводу параграфа, опять-таки, видите, как сейчас легко ссылаться на YouTube-канал. У нас адвокат по миграционному праву месяц назад выступал с развернутой лекцией, разжевал все параграфы, плюс вторник, 2 дня назад, этот же адвокат ответила уже на текущие вопросы в рамках «Запытай, Витрила». Вот, мы выкладывали все ссылки тут в чате прямо. Вот, так вот, вам придется переходить на 16-й параграф, это, условно говоря, студенческая виза. А студенческая виза предполагает, что жить надо на свои. Бафик вам больше не положен. Так что придется... Так что тут вот ДАД очень хорошо пригодится. И вам, кстати, рассказываю лайфхак один еще, что если вы поступите в ХПИ, я не знаю, слышали вы или нет, есть такое понятие work-студент. Это когда работающий студент. То есть студенты, которые устраиваются на работу, не больше 20 часов в неделю, у них там очень льготное налогообложение по работодателям, то есть работодатели могут не платить социалку, и поэтому work-студенты – это такие лакомые работники для работодателей. Вот. И даже учась за границей в иностранном вузе, если вы там соответствующую справку покажете, то вы имеете право устраиваться на работу как work-студент. Это вам для информации. У нас поднятая рука и один вопрос в чате. Оксана. Что сначала, вопрос? Давай, Оксана раньше, по-моему, руку подняла. Добрый вечер всем. Спасибо за так много полезных данных. Я, к сожалению, подключилась поздно. Я мама выпускника. Может быть, я немного не по теме. Что лучше, студент-колледж или ХПИ? Я как мама склоняюсь к ХПИ, сын студент-колледж в Ганновере. Хочу услышать ваш совет как бывалых. Во-первых, давайте, я так понимаю, сын хочет дальше учиться где-то в Германии и так далее. Да, он хочет остаться в Ганновере, так как живет здесь, учится в гимназии, все знает, друзья и так далее. Вот его смущает именно Магдебург, и вот он ищет путь, поступить сейчас в студент-коллег. Секундочку, тут 2 проблемы. Первая проблема, что в студент-колледж попробуй поступи, и туда еще попади. Так? Вот, это первый момент. Дальше. Второй момент. Я так понимаю, условно говоря, он думает, как нарисовал себе, что в студент-колледж можно, он там поступит в студент-колледж, а потом, наверное, в Ганноверский уни или куда-то там еще. Вот, да, Олег, именно так и думает, да. Вот. А на самом деле тот же студент-колледж его возьмут, не возьмут, непонятно.
Вот, это вот. А если он год проучится в ХПИ, ему дорога открыта, ну, в тот же самый Ганноверский уни. Другое дело, что в обоих случаях и после колледжа, и после колледжа, и после ХПИ, не факт, что Ганноверские уни его возьмут. Вы пишете, тут студенты вот так вот, они пишут сразу в несколько вузов запроса, и потом едут куда-то учиться в другой город, потому что их взяли в другой город. То есть это сыну объясните, что надо уже погружаться в реальность немецкую, смотреть, как немецкие сверстники ведут себя. И опять-таки, сына тут нет, да? Нет, Вот, я ему честно. от меня большой привет. Я не знаю, вы в чате Ганновера, в чате Ганновера видели мое это самое такое радостное, что как раз первый вебинар, куда действительно записались люди, в основном не их родители, а именно сами студенты, там большинство меньше 22 лет. Вот, а видите как, а сыну от меня привет, скажите, что я его назвал маменькин сынком. Ну, сын не в чатах, а мама в чатах, понимаете? Понятно. Ну вот, Это- ну мама ж могла ему сказать, он мог прибежать и выяснить, даже Мгм. если, вот, ну, я имею в виду, то есть, скажем так, то есть его немецкие сверстники, они уже все такие вопросы решают сами, то есть, когда в другой город, они там с родителями советуют только вам, дорогие родители, там, как вы меня сможете финансово поддержать, или мне только вот рассчитывать на себя, если вы не тянете. Вот, ну вот, то есть объясните ему, что не факт, что его в Ганновере, ну, что попадет в Ганновер. Там для иностранцев одна квота для немцев по абитуру идет, ну, по этим оценкам абитура. Для иностранцев девочки рассказывали на этих вебинарах, но я не вспомню просто Мгм. эту систему, но там тоже какая-то есть конкурсная система, и вот от этого все зависит. Спасибо большое за ответ, Олег. Спасибо. Тоже. Так, да, хорошо, давай зачитывай. Таня, мы тебя не слышим. Да, не слышу. Вибачте, забула. Я зараз живу в Магдебурзі. Мені сказали, що документи на Аусбільдинг тут потрібно подавати до середини липня. І вже з серпня багато хто починає навчання. Я не встиг просто знайти щось і не знаю, що мені робити в такій ситуації. Чи можу я вступити пізніше або знайти щось інше? Що порадити? Понятно. Значит, во-первых, я надеюсь, что у нас будет в ближайшие, ну, еще в этом июле в рамках «Запытай Витрила» у нас есть замечательная Надежда Скляр. Если ей там здоровье позволит, то она выступит у нас и расскажет именно про Аусбильдинг и тонкости. Она обещала, что новая информация. Вот, у меня этой информации пока нет. Значит, мое представление о том, что все с аусбилдингами в Германии напряженка, что такие вещи надо далеко заранее делать, но когда я эту мысль высказал в волонтерской тусовке, то мне сказали, кто-то меня опроверг, да нет, вот как раз сейчас только в разных землях заканчиваются, ну, вот эти, ну, учебные года, там, заканчивают люди школы, и только сейчас начинают там всякие ярмарки, вакансий для аусбильдинга. И коль мы разговариваем, все-таки у нас тут, наверное, вы IT хотите учиться, ну, все-таки немножко поиск чатом GPT и прочими делами. Ага, вы подняли руку, давайте, подключайтесь, Єгор. Я хотів сказати, це я питав за якраз таки, що я закінчив Реалшулі та 11 класів української школи онлайн, і в мене немає, я не здавав НМТ цього року, я вже не встигну. Я хотів здавати це наступного року, також я думав якраз таки піти на міні-джоб, щоб вчити німецьку, готуватися до НМТ, якраз таки на міні-джобі якісь гроші заробляти та якраз таки собі
сам оплачувати репетиторів. Мгм. І тому я і спитав, бо у нас була така в Магдебурзі, як ярмарка, якраз таки, де для українців розказували все за аусбільдинги, що це важливо також, ну, що треба робити українцям. І мені хтось сказав з працівників, що я не можу просто сидіти та готуватися. Рано чи пізно мене покличе джоб-центр та спитає, що я роблю, що мені треба щось робити тут офіційно. Тому я шукаю, ну, я зараз теж шукаю, я десь подав якісь аусбільдинги, щоб були в мене. Але я поки не отримав ніякої відповіді і хотів дізнатися, що можете мені порадити. Я просто хочу працювати на міні-джобі та готуватися до НМТ наступного року до подачі в університет. Понятно, да, и 18 лет там, по-моему, вам еще нет. В квітні наступного року буде мені 18. Пока вы должны поймать, как вас будет немецкое государство должно дергать, ну, в плане того, что вы должны как-то, ну, вот, образовываться, чтобы идти работать или там получать образование, то есть дергать вас будет. Я вам уже лайфхак сказал, то, что вам нужно искать, может быть, аусбильдинги ищите не только в Магдебурге, а по всей Германии. И опять-таки попробуйте найти аусбильдинг, который начинается попозже. Может, даже не по той специальности, которую вы вот хотите учиться, я так понимаю, вы в направлении точных наук хотите, а на условный январь или март запишитесь на любой аусбильдинг. Какой, понимаете? И пока вы будете ждать, вас оставят в покое. Ідея понятна? Так, ну, можу я, наприклад, тоді у нас є такий, я не пам'ятаю, чесно, як називається цей сайт, де можна знайти якраз такі ці аусбільдинги. Так. На агентур Фюрбайт можна пошукати. Джоб-агентур, якось так. Агентура Фюрбайт. Так, і Там я на можу сайті. тоді просто податися, наприклад, на наступний рік, воно буде висіти, так сказати, що я подався на наступний рік, і просто вже працювати на міні-джобі та готуватися. Вот то, что когда у вас будет, что вы куда-то подались, особенно, что если вас берут, податься этого мало, надо еще, чтобы как-то вас захотели взять. Вот, когда будет вот в этой стадии ожидания, вы можете как бы, ну, тогда висеть и вас трогать особо не будут. В Нижней Саксонии сейчас набирают на февраль. К нам приходили, приглашали нас на аусбильдинг на февраль. Угу. Как раз. Бо На сентябрь, октябрь уже давно, уже все закрыто. Я думаю, и на февраль... На февраль уже почти все занято. Вот из 40 человек там на конкретную профессию было занято по 15-16 мест. Там свободных 4-5 оставалось на группу, на 3 школы в Ганновере. Угу. Бо я обшукався і бачу, що тільки на серпень, багато аусбільдингів якраз таки на серпень. Починаються з 1 серпня. Ну, це в мене. Це я ще дивився близько до мене. Тоді добре, дякую за відповідь. Буду зараз шукати десь, робити, щоб вже готуватися до НМТ. Егор, извините, у меня к вам вопрос. Так. А мини-джоб вы в каком направлении собрались искать? Зараз якийсь, я думаю, немає значення, якийсь простий міні-джоб. Ну, для мене. Чи це якесь має бути? А почему вы ищете простой мини-джоб? Кем вы хотите, куда вы хотите поступать? Я хотів поступати якраз таки ХПІ. Ну, я зараз хочу На какую специальность? з IT. С IT. Ну вот так, а почему не пытаться искать что-то в IT? Будет... Понимаете, то есть, допустим, смотрите, вариант, какую-нибудь там, может, практика какая, ну, есть практика. Понимаете, мини-джоб-центр вас это тоже как бы удовлетворит. То есть, может, вы попытаетесь... Вы что-то умеете в IT делать вообще? Ну, я якраз таки в Україні я проходив курси, ну, це не як IT, можна сказати, веб-дизайну. Щось Понятно. трошки, Ну, как-то... може, десь далеко.
То есть пытайтесь еще все-таки и как-то, ну, действовать, искать работу, понимаете, там полдня или и даже если вы, допустим, вас возьмут на какую-то работу, оплачиваемую на день, поверьте мне, у вас будет возможность еще, если это будет немецкая фирма, это автоматом немецкий язык легче будет, а если будет, вот, но и время останется для подготовки к НМТ. Угу. Просто я теж питав в джоб-центрі, якщо я просто зі своїм Realschule піду кудись, наприклад, шукати якусь працю, мені хтось сказав з цих волонтерів українських, що краще вже йти шукати Ausbildung, бо якщо я вже йду з цим Realschule, то буде якась не дуже гарна робота, це якісь склади, мені сказали. Ну, это вы понимаете, это склады, это если вы пойдете, джоб-центр вас пинком под зад будет. Мгм. Вот. Но вы же пытаетесь еще и сами проактивно искать работу, то есть... Шукайте практику в тих фірмах, які надають аусбільдинги, наприклад. Не всі фірми це надають, але є такі фірми, які співпрацюють. От якраз на сайті агентура für Arbeit ви знайдете і аусбільдинг, і де можна проходити практику. Так, Бо так, для так. кожного аусбільдингу ви самі собі повинні знайти місце для практики. Мгм. А просто практику пройти там місяць, декілька тижнів, ви можете самі від себе знайти. Якщо ви себе гарно зарекомендуєте, ви можете там залишитись на міні-джоб, наприклад. І не з першої практики, але з другої, з третьої, з п'ятої ви зможете собі знайти якусь міні-джоб або роботу. Це теж дуже добрий варіант. Угу. Добре. Добре, дякую за вашу відповідь. Тоді буду шукати, буду дивитись. Дуже дякую. Будь ласка. Так, а у нас вопрос появился от Ирины. Кроме ХПИ, с какими учебными заведениями украинскими мы сотрудничаем по аналогичным МУМу? Ну, я не знаю, в каком смысле сотрудничаем, мы просто пока двум вузам, мы ни с кем как бы не сотрудничаем, то есть мы просто помогаем, вот еще юридический университет, мы просто предоставили площадку Витрил, чтобы люди могли, ну, представить свои проекты. Значит, чем в чем преимущество харьковских вузов? То есть, насколько я знаю, киевские, одесские, львовские, они требуют, чтобы студенты время от времени появлялись там, приезжали там, не знаю, сессии, не сессии, ну как-то ездят постоянно студенты, приходится им. Вот, харьковские вузы, ну, подача документов и плюс идет полностью онлайн. Дальше, аналогичные условия, вот таких условий, как предложил Политех, то есть типа сразу не теряя как бы экономии год, плюс сразу дипломы двух вузов, это я про такое еще не слышал ни от одного украинского вуза. То есть я про такую партнерскую программу не слышал. Тот же юридический университет, да, это просто вы поступаете на учебу, там, если вы хотите в Германии учиться, ну, там вы просто через год просто получаете право поступить в юридический, в любой институт поступить в Германии. Но там совершенно другой немецкий язык. Смотрите видео за понедельник. Так. Вроде бы вопросы иссякли, тогда у меня вопрос. Хорошо, вот вы хотите айтишниками стать, там, математиками, физиками, а вопрос, чем вы сейчас в этом направлении занимаетесь самостоятельно? Просто я вам объясню, что я сам, в принципе, вот тут рассказывали про прикладную математику, я на самом деле нечто аналогичное давно заканчивал в Харьковском, в Каразинском университете. Вот.
Вот. Ну и когда мы поступали, то, ну, в принципе, тогда, к сожалению, это было так давно, что компьютеры это было, ну, полнейшая экзотика, то есть только такие большие. Вот. И то у нас там при университете был кружок, мы туда как завороженные ходили, там, ну, классно, можно там какую-то программу написать, она там что-то тебе считает, классно было. Сейчас, поэтому сейчас у меня своя фирма, ну, которая занимается, в принципе, в IT тоже там какими-то серьезными вещами. Мне интересно знать, чем молодые головы заняты, может быть, там какие-то там свои проекты, как говорят на модном языке, пилите. Вот, может быть, вы там в искусственном интеллекте как-то особенно там прокачиваетесь, или там с роботами как-то балуетесь. Не стесняйтесь, рассказывайте. Или идеи хотя бы есть какие-то. Давайте об этом поговорим. Так. Ладно, давайте мы тогда вашего будущего преподавателя помучаем. Дарья, вы чем занимаетесь? Что ви преподаєте і чим ви займаєтесь? Так, ну тут Єгор задавав питання про, говорив, що його цікавить веб-дизайн і таке інше. Ну це прям наш напрям моєї кафедри, так? Кафедра геометричного моделювання та комп'ютерної графіки. І я, як викладач там, я викладаю 3D-моделювання, анімація, рендеринг, спецефекти. Ну, наша кафедра цікава тим, що спочатку вона була кафедра нарисної геометрії, так? І хто проходив технічну освіту, то усі, звичайно, студенти проходили через нарисну геометрію. Так, і потім ми викладали тільки нарисну спочатку геометрію, потім розвиток комп'ютерів, діджиталізація повна, і, звичайно, усі викладачі розвинені в нас, дуже такі розшарені у комп'ютерному напрямку, і, звичайно, в нас вже два напрями. Це нарисна геометрія і комп'ютерна графіка, скажімо так. І там є і доповнена реальність, і розпізнання образів, і що ми, ну, звичайно, додатки, і веб-сайти, і дизайн всього, це бази даних. Все це, ну, зараз ми що таке цікаве, які проекти в нас роблять студенти. Ну, класні, звичайно. Хтось там робить, наприклад, додатковий інструментарій до блендеру. Знаєте, блендер – це як Maya, 3D Max, це такі великі програми потужні, які, за допомогою яких можна зробити, ну, відео, так, скажімо, спочатку 3D-сцени, і потім там і світло, і текстури, і все таке інше, рендер, і ми отримуємо вже таку картину. І студенти розробляють інструментарій, тобто пишуть на мові Python або іншої мові, ну, конкретно до блендеру або Maya це Python, аддони, це міні-програми, за допомогою яких можна щось там автоматизувати, якісь свої дії. Хтось пише якусь додаткову кість. Навіть такий студент класний підхід знайшов, він пішов на сайт спільноти блендера, і там є такі навіть вимоги від спільноти, що потрібно, так, щось розвинути програму, що необхідно, і він такий челендж для себе виявив, таку насадку на якісь зробити, ну, в нього класно вийшло. Інший студент робив зрізи фото, загружав теж у свою програму і отримував як 3D-модель, ну, це вже як томографія, так цікаво, ну, там математика крута. Ну і за всіми відео, звичайно, що йде? Математика і програмування. І коли до нас йдуть студенти, які бажають, ну як це, є такі студенти, які бажають в IT працювати, але щось таке IT, не програмувати і не знати математику, а щось там тільки дизайном займатися. Ну це вже не комп'ютерна гра, ну не комп'ютерна наука, скажімо так. У нас студенти отримують бакалавра з комп'ютерних наук, і бакалаврська робота – це повинна бути розробка програмного продукту. А програмний продукт – це, звичайно,
програмування, це програмування рівняння, чому саме якихось рівнянь, ну, тобто математика, тому що саме за допомогою рівняння описують якісь процеси, об'єкти, явища, так? Роблять модель, тобто там, де можна змінити якісь параметри, подивитись, який буде результат, щось змінити ще, так, і це візуалізувати. Ну і наш саме кафедральний такий напрям – це стосовно графіки. Ми все там розробляємо міні-програми типу Photoshop, ну, це дуже великі програми, але щось маленьке, але це не рівень інтерфейсу. Так? Ми не вчимо, як накласти на кнопки і щось отримати. Так? Це інструментарій усі програми, ми розвиваємо студентів і навчаємо, як розробити такі круті програми, ну, трішечки, маленьку свою якусь там. Ну, це так, коротко, все, я не буду ефіру довго займати, я ж теж викладач, можу багато балакати. Понятно. Вот на самом деле это вот хороший показатель. Видите, я жалкое время не засек, то есть это вот нормальная ситуация. Вот так вот учитесь определять, когда человек живет своим делом, он может об этом рассказывать бесконечно. Вот. И еще может заражать другим. То есть на самом деле это очень важно в вашей дальнейшей учебе. Вот, чтобы, то есть мы говорим там ХПИ, там Ахен, Магдебург, это все классно, но на самом деле самое важное это не город, не университет, а конкретный профессор, конкретный научный руководитель, который будет вам рассказывать, который вам поставит мозги, поставит мышление. Вот это самое важное, и неважно, какой это будет университет, ищите себе научного руководителя. Это вот такая хорошая подсказочка. Вот, ладно, у нас а я еще скажу, чтобы вот кто там не совсем уже просто то, что рассказала Дарья. Смотрите, сейчас же время все этого искусственного интеллекта, искусственному интеллекту надо это самое, говоришь там, нарисуй мне такую сцену, там в окно светит свет, там сидит девушка, ей на пол-лица падает там это луч света, вторая в тени и так далее, и так далее. И вот искусственный интеллект рисует это все более-менее фотореалистично. Вот искусственный интеллект кто-то научил вот это вот все рассчитывать. Так вот, как раз такие люди, как Дарья, этому этот искусственный разум и научили. Вот. Так что хорошо, поднятая рука. Андрей, пожалуйста. Да, спасибо. Вы мой вопрос предугадали. Как раз хотел спросить насчет искусственного интеллекта. Если студент говорит, я справился с задачей, но использовал чат GPT или иной, вот вопрос к вам как преподавателям, как в нынешних реалиях вы относитесь к такой ситуации? И насколько вы дальше двигаетесь и вносите в свои программы обучения вот эту возможность, которая сейчас появилась, и, наверное, она будет развиваться и дальше. Спасибо. Дар'я, пожалуйста. Да, дякую за запитання. Ну, усі викладачі мають свої погляди на це питання, так? Ну, я відношусь до тих викладачів, які підтримують це. Це як дуже класна можливість користатися таким додатковим вчителем, так? Але, звичайно, вивчаю сама німецьку мову, я теж користуюся із штучним інтелектом, так, але я розумію, що дуже багато помилок. Дуже ти повинен дуже гарно розуміти, що ти питаєш, ти повинен бути у темі того, чого ти питаєш. Тобто штучний інтелект нам допомагає, але хтось повинен вести по новій дисципліні, яку ви вивчаєте. Ось так я скажу. Студенти задоволені, тому що, наприклад, він був там на лекції з математики.
щось там не зрозумів. Ну, це нормально, так? І, звичайно, він приходить, він не там відкрив щось, вирішує, щось не зміг, закрив, або там не знайшов відповіді. Він зразу може запитати, так, якесь просте питання. Тобто була лекція, це не складна тема, невелика, але щось він не зрозумів. І у цьому випадку це дуже класна допомога. Він за вечір там все зробив, розібрався і пішов далі. Звичайно, коли студенти пишуть роботи за допомогою штучного інтелекту, навіть є такі дипломні роботи, ну це, звичайно, жах. Тому що ну, це дуже велике якесь питання, і щось там він вигадав, щось там студент поєднав, і тоді це, звичайно, ну, нікуди не йде. А як допоміжний матеріал, це дуже класно працює. Я добавлю, я не преподаватель, я скорее работодатель, и тут скорее, если человек не умеет, ну, не пользуется, то в этом случае к нему будут претензии. Другое дело, что сейчас действительно, к сожалению, искусственный интеллект – это такая штука, это вот только-только развивается, то есть больше хайпа, чем пользы. То есть знаете, как вот родители там демонстрируют 3-летнего ребенка, который там стих наизусть выучил, или там какую-то там мелодию сыграть может, или спеть. Но это все равно ребенок. Ну да, у него он показывает потенциал, а нам нужны реальные дела. К сожалению, реальные дела у и инструментов как бы есть, но их намного меньше, это на самом деле искусство их применять. Я вот, допустим, поэтому аудитории задал вопрос, может сейчас кто-то хочет поделиться опытом, как он применяет тот же искусственный интеллект, может мы сейчас какие-нибудь интересные идеи сразу для стартапа услышим. Я могу поделиться опытом использования. Давай. Я проучилась 10 месяцев в контакт-студиуме в Германии, в Ольденбургском университете, и мне искусственный интеллект очень сильно помогал в изучении немецкого языка и немецкой научной литературы, ее изучению, скажем так, но при этом каждый преподаватель, каждую домашнюю работу, ну, домашняя работа – это в нашем понимании курсовая работа, да, это какой-то там объем 10 страниц печатного текста, он в электронном виде, ты должен обязательно сдать свою работу, потому что ее проверяют на плагиат и на количество использования искусственного интеллекта. И задавая уже самую последнюю домашнюю работу, по которой я потом сдавала экзамен, я подписывала, ну, это новые реалии жизни, да, я подписывала документ, в каком процентном соотношении я использовала искусственный интеллект, сколько использовала переводчик, ну, там, DeepL или еще какой-то, и ну, все в таком роде. Прям нужно было указать страницу, какой там абзац и сколько в процентном соотношении. Если больше 20%, то работа могла не засчитаться. Ее могли заставить переделать. В нашому вузі ми теж перевіряємо роботи, але нас зараз, звичайно, в нас не такі вже розшарені, як вас, перевіряють на використання штучного інтелекту, але ми перевіряємо на антиплагіат з попередніми роботами студентів. Ну, вони теж де беруть матеріали з інтернету. Тобто штучний інтелект – це круто, коли твоя ціль навчитися. Не обманути, а навчитися. І тоді ти пишеш навіть речення, ти розумієш, що ти хочеш сказати, він тобі допомагає, може, як краще його сказати, так? Або варіанти, з яких ти можеш сам навчитися і наступного разу ще краще написати, так? Але тільки, якщо ти хочеш навчитися, ну, не обманути. Так. Андрей. Я уже сразу, подожди секундочку, Андрей, я сразу хочу анонс, у меня эта самая задумка есть, то есть следите, подписывайтесь на Витрила, на наш инфоканал, то есть рано или поздно выйдет от меня лекция, как раз в рамках нашего
клуба, значит, будет называться что-то типа «Искусственный интеллект», полезно и бесплатно. То есть не просто, что он может показывать, а как с пользой применять, и будем использовать только бесплатные инструменты. То есть кому интересно, следите за витрилами. Вот. Это первая, а вторая реклама. Тут вот молодежь сидит. То есть на самом деле витрила – это площадка, где можно, ну вот в том числе и попробовать многое чего в плане будущую профессию пощупать. То есть там YouTube-канал вести, там наши социальные сети, веб-сайт и так далее. Вот именно что там куча автоматизации с искусственным интеллектом, с естественным. Кому интересно, обращайтесь, ко мне можете в личку написать. Я думаю, я вас интересными задачами нагружу. Так, вот теперь Андрей, пожалуйста. Да, спасибо за слово. Ну, я кратенько. Я язык немецкий никогда не учил в своей жизни, хотя английский учил и технических специальностей несколько имею. Сейчас начал изучать, и мне как помогает искусственный интеллект. Письма пишу в джоб-центре, и успешно, очень помогает мне в этом. Получаю ответы, и недавно рекорд у меня был, я ответ получил в течение 9 дней из джоб-центра. Или Германия, так понимаю, это очень быстро. И еще, если позволите, историю одного успешного человека вспомнил. Он с помощью искусственного интеллекта писал книжки, успешно продавал на Амазоне, зарабатывал деньги таким путем. Поэтому как оценивают вашу работу на процент использования искусственного интеллекта, это тоже вопрос. Какие они инструментарии используют, чтобы оценить, какой процент был искусственного интеллекта вовлечен, да, в вашу работу. Ну, это такое дело. У меня маленький это все вопрос. просто, Да. это все элементарно, когда ты копируешь с любого чата GPT, с любого переводчика, он оставляет на текст, ты не видишь его, но белый текст. да, но под текстом там зашифрованные есть знаки невидимые, как бы, скажем так, как это называется? Я понял. Забыла, господи, это слово. Поэтому любая программа это все очень хорошо распознает. Это как в картинку JPEG формате можно зашить текст определенной программкой. Да. Кодирование своего рода идет там, поэтому это, ну, как бы те, кто не знают, как это работает, я спасибо телекоммуникации закончила тоже в одном из харьковских вузов, поэтому чуть-чуть смекалочка и все получилось. Кстати, вот пока Андрей сейчас скажет, у меня для будущих айтишников, вот сразу на смекалку вопрос, как обойти это? Как бы вы действовали, чтобы вот эти скрытые символы убрать? Андрей. Гарна тема для бакалаврської роботи, дипломної. У нас студенти виконують такі роботи зі штучним інтелектом, у нас навчають систему, так, є такі багато робот. Скопировать в текстовом формате в блокнот. Ладно, я шучу. А подскажите, пожалуйста, почти. Да. Это так, навскидку. А следующие вот вебинары вы будете как-то уведомлять? Это в вашей группе в Telegram, Витрила или где? Ну вот мы, смотрите, у нас, это я всем советую. Во-первых, под каждый у нас есть YouTube-канал, так вот, вы получили на него ссылку. Мы под каждое в описании видео указываем ссылку на все наши ресурсы. Кроме этого, у нас есть еще и самый главный это Витрила Инфо, это телеграм-канал, там мы анонсируем все события. Вот, и я советую на него подписаться. У нас сегодня на этой неделе, в этом месяце, я просто так, я всегда хвастаюсь, но такого у нас еще не было, как в июле. Ну вот смотрите, что мы в июле. Во-первых, каждый вторник «Запытай Витрила». В этот понедельник была юридическая академия. Дальше сегодня ХПИ. В понедельник у нас будет специалист про флеги рассказывать, как помогать какая финансовая помощь родственникам положена. Так, во вторник будут специалисты, которые расскажут, как с джоб-центром отношения строить в плане, когда у вас вопросы про джоб-центр отвечают.
Дальше у нас следующий четверг, у нас беседа с сексологом. Так вот, специалист-сексолог. Дальше, когда в 20 понедельник, через сколько там, 10 дней у нас будет рассказ про трудовое право, как заключать договор, как его разорвать, какие пункты, какие конфликты с работодателем. Причем специалист будет выступать, это именно, ну, как бы специальный такой фонд, который, ну, помогает людям разруливать проблемы. Вот. Потом будет по женской безопасности вебинар, то есть там как женщинам себя комфортно чувствовать и не бояться. Это через 2 недели у нас будет. Потом будет вебинар с одним нашим спикером, значит, там украинка, значит, что она делала? Она, вернее, какой ее опыт? Она идет волонтерить, ей там предлагают работу. Она идет дальше волонтерить, ей и там. Ну, то есть, в общем, короче говоря, вот этот вот опыт, как вот именно вот через волонтерство делать карьеру, я хочу с ней поговорить. То есть это будет что-то типа интервью, это я постараюсь докопаться, вот какие паттерны ее поведения, именно которые все должны стараться брать на вооружение и чтобы, ну, брать с нее пример. Вот это только этот месяц. Я уже не помню, Таня, на прошлой неделе у нас были вебинары, кроме «Запытай Витрила», я уже даже и не помню. Надо глянуть. Если честно, я тоже уже не помню. Понятно, но это надо в календарь смотреть, там у нас вся... Вот, у нас еще и немецкий язык есть, курс, опять-таки, висит один урок в открытом доступе, а так благотворительный вебинар, там уникальный преподаватель, там методика, что он именно не на курсы натаскивает, а именно такому тонкостям немецкого языка учит. То есть, когда вы что-то сказали, фразу, и немцы сразу понимают, ага, этот человек, ну, довольно-таки глубоко продвинулся в немецком языке. Вот, так что, ну, вот так вот, то есть у нас активно. А более того, самое я уже прорекламирую наше Витрила, мы просто сообщество, то есть мы никакая не фирма, не там даже фирайн, мы просто, вот просто люди, которые там вместе пытаются, помогают друг другу в вопросах интеграции. Если у вас есть какие-то свои идеи, цели, то есть вы вот что-то делаете, и очень многие вещи трудно решать в одиночку. Поэтому лучше иногда можно свои идеи заразить других, и тогда как бы и вам будет легче свое дело реализовать, и другим будет от вас польза, и вам, и вы тоже получите поддержку. В принципе, на самом деле, почему мы с вузами сейчас еще поддерживаем? Потому что одно из наших направлений движений, мы понимаем, что рано или поздно вот этот вот мостик, особенно с окончанием войны, очень будет востребован мостик Германия-Украина, и мы заранее пытаемся, это наша стратегия, этот мостик заранее начать строить. И как можно больше вот таких вот, как там, peer-to-peer контактов с отдельными украинскими людьми и организациями вот выстроить отношения. Сейчас Надеюсь, другие вузы посмотрят, что ХПИ, как всегда, впереди планеты всей, скопируют некоторые проекты, как это уже было неоднократно, и может еще кто-то присоединиться и сделает. понятно. Но я вам скажу, посмотрим. Сейчас я смотрю наш ролик, человек, вот я по юридической академии смотрю, человек 30 смотрело, было, по-моему, присутствовало у нас, и 120 или 130 просмотров на Ютубе. При этом то, что мы там не занимаемся особой рекламой, то есть как-то там, и мы не то, что платим деньги, чтобы нас везде в топе показывается. То есть само собой, то есть просто... Да, за 2 дня.
Ну да, потому что все, потому что у нас у нас как бы мы все пытаемся делать стратегически. То есть мы сделали, у нас вроде бы YouTube канал немного подписчиков, немного подписчиков в нашем основном инфоканале, мы там, еще даже 1000 подписчиков нет там и все. Но понимаете, наша фишка в чем? Кооперация, интеграция. Мы с кем всем можем, кооперируемся, интегрируемся. В результате, когда какой-то анонс выходит, то охват от 70, да, трудно даже посчитать, от 70 до 100 тысяч украинцев смотрят. Все. Вот так многие из вас и оказались здесь на вебинаре. Вот. Так что мы открыты, наши двери открыты для всех, даже для Дарьи. Да, как бы наше сообщество началось с одного из таких вот, как мы сейчас, камерных вебинаров. У нас сейчас 7 человек, вот где-то 7-10, максимум 15 человек. Олег проводил 1,5 года назад вебинар, и он объяснял, как общаться с джоб-центром, и что такое турбоинтеграция, и почему ее нельзя бояться, а наоборот можно использовать на свое благо. И вот после одного из таких вебинаров организовалась идея создать свое сообщество, которое будет двигаться в том направлении, которое необходимо стало в реальном времени с такой ситуацией, в которой мы сейчас живем. Так, будущим айтишникам сразу говорю, так, посвящаю в тайны профессии. Вы там думаете, что вас будут учить там тайнам общения, это написание кода, математики, там общению с компьютером и так далее. Нет, нет и нет. Современное IT это про коммуникацию. Сейчас немножко про коммуникацию с искусственным интеллектом, чтобы он вам, допустим, вы программу написали, а искусственный интеллект на 5 с минусом вам напишет документацию к этой программе, условно говоря. Вот. Но самое главное – это коммуникация с коллегами, коммуникация в команды. IT – это командный вид спорта. Время хакеров, героев-одиночек прошло непонятно когда. Это надо уметь договариваться, надо уметь выстраивать отношения, надо уметь работать в команде, надо жить интересно, понимать командами, то есть не так, что вот я кусок свой сделал, а остальное меня не интересует. Это сейчас не про IT. И надо уметь быть, то, что называется soft skills, то есть в IT не выживают все люди слабыми, которые не умеют общаться, строить отношения с другими людьми, то есть которые, токсичность, это все не работает от слова совсем. Так, хотят мнение Дарьи. Конечно, пожалуйста, руку. Я не встигла прочитати питання. Ирина, по-моему, Ирина сейчас мелькнула. Да, Ирина, пожалуйста. Вы уже, Дарья, и зачитываете, и отвечаете в чате. Да. Давайте я прочитаю. Можна, у дитини є бажання вступити в ХПІ на спеціальність моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка. Зараз закінчив 9 клас. Чи варто йти зараз в коледж, а потім до вас? Якщо так, то який можете рекомендувати? Я так розумію, що після 9 класу там питання може вступити до університету. Це ж не вистачає до України? Ні, до коледжу. Ирина, а где вы Варто находитесь? зараз в коледж. Нет, где находится? Потому что в Германии, насколько я знаю, никаких коледжей нет особых. Ні. Це в Україні, я так розумію. Зараз ти до коледжу. 9 клас – це ж не 11. Да, в Україні. Треба ж якийсь документ, на базі якого можна поступити до університету.
якщо на базі 9 класу можна поступити до університету. Не, Дарья, вы не поняли вопрос. Вот ребенок закончил 9 класс. Да. Дальше два варианта есть. Учиться дальше в 10-11 класс заканчивать, или же идти в колледж и учиться в колледж, ну какой-то профильный. Вот что бы вы посоветовали? Зрозуміло. Ну, я би пропонувала залишитися у школі, де вчитися спокійно і прийти до університету. Там все буде, ну, як спочатку, профільні дисципліни, звичайно, спочатку базові дисципліни, додаватися профільні, і усі в нас не йдуть тільки з коледжів. Ні, я не бачу в цьому сенсу. Тобто моя порада просто закінчити школу, і потім... Дитина не хоче далі навчатися в школі, хоче піти в коледж. Ну, це питання... Піти в коледж, пусть іде і потім до нас. Тут я не можу дитини щось... Якщо не хоче вчитися, так? Ну, просто третій раз вже питання це виникає, то може це якісь думки, може є якісь... На самом деле, понимаете как, вот это моделирование, все это очень серьезные требования к математике. Я думаю, что самое важное, то есть в этом возрасте поддерживать вот этот вот спортивный тонус, я имею в виду по мозгам, по физике, по математике, там, по химии. Я считаю, что школа, если школа нормальная, то в школе лучше. Если какая я просто отстал, там это, ну какой-нибудь там типа 27-й, если мы про Харьков говорим, ну или аналогичный, то я считаю, что, понимаете как, то есть я бы по-другому, то есть я вам свой ответ скажу, то есть я же тоже когда-то учился, там, и математику, олимпиаду, идти надо туда, где самая большая нагрузка и самая сложная математика и физика. Вот я бы туда шел. То есть надо искать туда, идти туда, где тяжелее всего учиться. Именно в этом возрасте надо по максимуму напрячься. Потом лучше как это, тяжело в учении, потом будет легче в вузе учиться. Ну, в будь-якому випадку для нас ніякого спеціального навчання не потрібно. Але якщо дитина буде щось знати більше, ніж інше, то, звичайно, це буде відокремлювати. Такі студенти в нас є, вони все схвачують на літу. Їх робота – це супер робота з ними, дуже приємно працювати. Ну, це завжди так є. Але ніякої спеціальної освіти для нас не потрібно. Усі приходять з різних школ, з різних коледжів, і усі отримують гарні оцінки, знання. Я тут, понимаете как, тут я просто чуть-чуть хочу другую проблему подсветить. Идея такая, что ну вот приходит студент на первый курс, у него там какие основные эти мат-анализ и там алгебра, ну линейная алгебра, так? Вища математика. Математика, Не, так. ну я говорю... Фізика, хімія, якісь... Стоп. Вот мы про математическую, как алгебра и анализ. Два основных для первокурсников. Одна лекция. Человек с изумлением видит, что то, что ему там рассказывают, он в школе уже учил. Вторая лекция тоже вроде бы как что-то знакомое. А начиная с третьей лекции, его сразу прогружают так, и только успевай учиться, успевай понимать, успевай следить, а это же еще надо запомнить и сдавать. И вот здесь вот нужен навык, ну, мозги должны быть прокачаны, способны сложную информацию, ты должен, ну, способен усваивать и скачивать это. Я это самое, как-то мне тут вот это сохранилось, у меня там пару тетрадок, там за 10 класс, ну, там в такой серьезной школе. Вот, я там это смотрю, и как я это успевал, как это, то есть я уже там, мне самому не верится, что я это мог, ну, как бы, ну, решать, потому что совершенно другие мозги, и темпы, самое главное, совершенно другие свои были. Сроки. Угу. Да.
То есть я вот просто другой пример. Тогда времена были другие, тогда были два варианта. Одни поступали после школы, а другие не поступали. Если речь идет, ну, если шла речь о ребятах, их на 2 года в армию забирали, и которые поступали через 2 года, у них там льготы появлялись на поступление. Но практически никто, по крайней мере, на вот таких вот науках, там, где математика, прикладная математика, физика, то есть очень плохо тянули, потому что, ну, вот мозг выбрался из этого режима, уже выпадает. И поэтому к колледжам очень осторожно относитесь в плане нагрузки. Если там недостаточно нагрузки, оно потом аукнется. Ну и после 9 класса такие особенные года идут, подростковые, когда, может, одна среда, в которой есть уже и друзья, и учителя, все вот как бы довести и в институт поступить в университет. Ну да, нужно еще хорошее окружение, чтобы были друзья, чтобы была взаимная мотивация учиться, а не то, что каждый друг друга тянет, да давай прогуляем сегодня. Ну, на жаль, реалії, наприклад, в Харкові лише онлайн і декілька днів максимум навчання офлайн в школі, Ну, якщо там є укриття. Але є такі класні роботи, як проєктні, де в нас є така вже велика практика, де студенти з різних кафедр навіть, так, вони об'єднуються, подають заявку, так, на проєкт. Ми, як викладачі, придумуємо ці проєкти, є фірми, які з нами співпрацюють, і різні теми, він подає заявку і попадає в якусь команду, в якій можуть бути студенти з різних кафедр, і студентам дуже подобаються такі проєкти. Я питала, чому? Це ж додаткова робота, ви працюєте, але вони спілкуються таким чином. Я познайомився там з Оксаною, там з Катєю, з Петром, і вони працюють разом, раз у неділю, у тиждень зустрічаються з викладачем, обговорюють там, ну, класні проєкти вони виконують. І головне, є проєкти з фірмами, там, де керує ще з фірми. Ну і говорив Олексій Олександрович про стартапи. Стартапи дуже класна програма в нас. І ну, не можу не похизуватися. Моя команда, ми стали переможцями у 2022 році. І отримали грант. Так, в нас одноразово нашої ідеї, так, нашого стартапу, навчалися ми рік, студенти отримували стипендію під час навчання, і потім цей фінал отримали грант, і далі ми зараз його намагаємося розвивати і так далі. И как звучит идея или как тема, которую... Ну, ідея... Или это тайна коммерческая? Ні, це не тайна. Це додаток для дітей з елементами гейміфікації. І цей додаток, ну, я можу потім це як акцент на аудіоісторії про Україну для дітей. Тобто в нас багато контенту в Україні є, але це книжки, казки, але немає саме про історії, коли розповідають там про видатних особистостей. І цікаво. Так? Ми багато чого знаємо про інші страни, а про нашу нічого. Про тварин, про традиції, про різні там особливості. Це дуже таке велике направлення. І ось так, щоб можна було просто слухати і не дивитися, тому що зараз діти, це як, я не знаю, якась пандемія у нас з відеоконтентом, що усі вони повинні бути в екранах. Хочеться. І потім вони не можуть слухати на парах, якщо ми зараз прийдемо, так, на заняттях, на уроках. А ця навичка просто слухати і представляти – це дуже класна річ. Ну, на самом деле, захотите, я думаю, мы YouTube, наш Ветриловский YouTube канал для таких историй можем предоставить. Вот,
Обращайтесь, мы к любому и будем про стартап, будем писать, что это вот с таким-то, таким-то стартапом, контент, кто хочет. И самое главное, мы сможем, если это будет, мы привлечем, ну, может, другие, ну, авторам же вам надо брать. От он суті проблема зараз в авторах, тому що в нас був вперше, це була тема в нас була, і ми навіть її прописали, але актори, з якими ми співпрацювали, ушли на фронт, це реаліті, так, і цей проєкт якось так завіс поки що і насчет авторів, і акторів, тобто зараз, ну, треба над цим працювати більше. Ну, опять-таки, подумайте, может, что-то уже можно на сайт выложить, а тексты, возможно, у нас же есть и сайт, у нас там есть раздел культуры, мы это хотим развивать, Вадя. А когда, я так скажу цинично, дурной пример заразителен. То есть будет это, люди увидят, что так может, человек подумает, я тоже так хочу, я тоже так могу, и могут вовлечься. Так, класна ідея. Да. Ідея дуже гарна, але Да. ну, треба окремо про це поговорити, тому що Да, да. є проблеми. Я специально говорю, об этом разговариваю публично, чтобы именно показать, мы так и действуем, что мы, любая идея, можно обратиться, а мы специалисты уже, мы уже на это, как именно, чтобы это было взаимовыгодно, ну, то есть для общего. Вот так вот это и работает, ребята. Не бойтесь спрашивать, не бойтесь предлагать, и оно обычно работает. Так, ну что, вроде бы мы достаточно сегодня поговорили. Дарья, огромное спасибо. Татьяна, тоже дорогие, самые такие отчаянные зрители. Вот. Да, спасибо большое, спасибо. Тоже Я хочу спасибо, сказать, следите за нашими каналами. И... я для сына запустил. Підписуйтеся, ставте Да. колокольчики. Да, YouTube, вы, сколько у нас, как было 5 лайков, так и осталось. Сейчас 6 будет, я поставлю. Так, Понятно, хорошо. підписуйтесь Остальные на тоже наші потом. YouTube канали. Вам это просьба зайти и поставить лайк. Так, обов'язково. Да. І переслати своїм друзям. И комментарий еще написать там. Тогда на самом деле это больше даже к Дарье задание всем студентам сказать, лайки поставить и комментарии написать. И тогда это пойдет по Ютубу. Вот так это и работает. Хорошо тогда. Всем хорошего вечера, всем большого спасибо и до следующих разов. Все. До нових Дякую. зустріч. До побачення. До побачення. Я включаю трансляцию и отключаю запись.